Війна на паузі. Чи дійсно Кремль відступає від українських кордонів? І закон джунглі від Путіна. Чому він заговорив про Шерхана та інших героїв Кіплінга? Цепляють Росію то тут, то там. Морські ігри Москви, провокації у Чорному морі і блокада Азова. Ціль номер два. Прикордон сторожового корабля Російської Федерації. Факти тижня вийшли у відкрите море на патрулювання. Ексклюзивний репортаж. Ми тримаємо курс в Азовське море. Вдаримо електросамокатом по локдауну. Або як дістатися на роботу, якщо немає спецперепустки на метро. Відверті плюси та потаємні мінуси альтернативного транспорту і експеримент програми. Скільки займе моя дорога лише на монополісі? Валіза, літак, Москва. Чому європейські країни висилають російських дипломатів пачками? Росія в Празі фактично створила величезну резидентуру. Шпигуни під дипломатичним прикриттям та спецоперація батька Лукашенка. Для чого він вигадав замах на себе та своїх дітей? Захват дитинка, посадимо в погреб. Кінець епохи Кастро, неймовірні таємниці життя полум'яного Фіделя та понад 600 замахів на команданте. В одну з його сигар таємно додають ботулотоксин, сильно діючу отруту. Та чи візьме тепер Гавана курс на китайську модель державного капіталізму? І закриті справи українських злодіїв в законі. Та як ми шукали золото мішки япончика. І про все це просто зараз. Доброго вечора. Це «Факти тижня». 100 хвилин з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Переломний момент. Цього тижня напруга навколо подій на Донбасі сягнула піку. Кількість російських військ біля кордонів України наблизилася до 120 тисяч вояків. Але у четвер, 22 квітня, російський міністр Шойгу раптом оголосив «відбій і відхід». Що це означає? Чому такий різкий поворот? Сьогодні ми будемо розбирати у деталях усе, що відбулося, і аналізувати заяви, зроблені у Кремлі. Чи справді Москва прийняла рішення відступити, враховуючи те, що, приміром, потужна реактивна артилерія залишиться на місці біля українських кордонів? А у Чорне море перекинуті десантні та артилерійські кораблі Каспійської флотилії. Одночасно Кремль оголосив, що закриває для іноземних військових суден три ділянки Чорного моря з 24 квітня і аж на півроку. Звісно, заборона найперше стосується українського флоту. Попри існування договору про співпрацю у використанні Азовського моря і Керченської протоки, у НАТО відзначили, що такі дії є агресивними і можуть стосуватися усього світу. Отже, чи почнеться шторм на морі Чорному та Азовському? На скільки балів? Лариса Задорожна вирушила у рейд з українськими військовими моряками. Ексклюзивний репортаж програми. Морський вузол. Для чого Кремль перекинув у Чорне море кораблі одразу чотирьох флотів? Висадка на берег – один сценарій, який намагається розіграти Росія. Які хитрощі росіяни застосовують на Азові? Засвідка, можна так сказати. Та яку операцію провертає Москва у Керченській протоці? Ліва машина, стоп. Останні команди, кожен рух відшліфований до автоматизму. Попереду у загону морської охорони тривале патрулювання. Ми виходимо у відкриті води. На флагмані Державної прикордонної служби кораблі «Донбас». Ми тримаємо курс в Азовське море. Воно, згідно угоди, вважається внутрішніми водами і України, і Росії. А тому кораблі обох країн можуть безперешкодно заходити в будь-яку точку акваторії. Якщо брати від шпиля Білосарайської коси до Довжанської коси, близько 37 кілометрів. Але Кремль намагається зав'язати на Азові якийсь хитромудрий морський вузол. Такої нахабної демонстрації сил українці тут ще не бачили. Ось кадри, як кораблі Каспійської флотилії проходять через Азов. Далі їх курс через Керченську протоку у Чорне море. Вони прямували, скажімо так, Таганрозькою затокою. Близько 15 одиниць, це повна група. Вони йшли відкрито. За годину ми кидаємо якір. Оглянути горизонт. Звідси для морської охорони все як на долоні. Зараз у росіян на морі чергують три кораблі і два катери берегової охорони ФСБ. Ціль номер два. Прикордонна сторожова корабля Російської Федерації. На Азові триває своєрідна гра нервів, особливо в останні тижні.
Він служив до війни у Севастополі в часи так званої дружби з Росією. Тепер же командир Донбасу реально відчув, якою ж насправді буває ця дружба. Росія здійснює постійні провокації. Я думаю, одна з основних наших задач – це не допустити проникнення диверсійних груп. Фантазії росіян на морі зашкалюють. Вони небезпечно маневрують, перекривають рух українським суднам і навіть намагаються нанести шкоду здоров'ю українських моряків. Засвітка, можна так сказати. Це лазерний промінь. Якщо в оптику не на час дивитись, можливо, може бути пораження там очей. Посилений режим чергування зараз не тільки у морі, а й на березі. У Маріуполі та Бердянську з'явилися ось такі військові бази для відділів спеціальних дій. Морські спецпризначенці першими візьмуть вогонь на себе у разі російської атаки. Ці бази збудовані за стандартами НАТО на гроші від американського уряду. Це лише частина допомоги з оснащення та нарощування потенціалу морської охорони. У рамках програми незабаром надійдуть патрульні катери, а також водолазне обладнання для правоохоронної діяльності. Те, що на Азові можливе будь-що, демонструє чергова витівка росіян. Недавня провокація щодо військово-морських сил України. Вони здійснювали патрулювання в напрямку Керченської протоки за 25 миль. Вони зустріли 5 російських катерів. Їм було доведено, що нібито Керченська протока закрита для кораблів ВМС України. Кремль вдає, що Азов – це води Росії. При цьому воліє не помічати, що він ще й український. Росія в односторонньому порядку закриває акваторію біля Єйську. Передають її на користування, в довічне користування, так розумію, власній Міноборони. Вони біля Єйську роблять такий морський плацдарм з незрозумілою метою. Тож яку гру нав'язує Києву Москва на Азовському морі? І чому вона намагається підняти ставки? Поведінка Росії у Чорному та Азовському морях нагадує, ніби хтось взяв зброю і вже зняв її з запобіжника. І ось останні хвилини цей хтось вирішує, стріляти чи не стріляти. Таку картинку можна було побачити на російських каналах у четвер. Кремлівські навчання в окупованому Криму. Ракетні стрільби у морі і на березі. Кораблі прикривають винищувачі. А це вже знімки з супутника. Російські військові літаки на авіабазі Саки. Такої кількості озброєння в окупованому Криму ще не було. На тлі нарощування Росії сили свої навчання у Чорному морі провели і українські ВМС разом із румунськими. Прикриття з повітря, відбиття атак швидкохідних катерів – це легенди для їх тренувань. На відміну від українських навчань, у російських було дуже багато дивного. Вони дуже такі коротенькі вийшли. Зранку їх якось оголосили, і потім вже практично по обіду міністр оборони Шойгу прибув до Криму, оголосив, що навчання закінчується. І це при тому, що їх планування почали ще 2 місяці тому. Вартість такої, як ви сказали, лякалки, вона завелика. Російська Федерація сьогодні перевела на акваторію Чорного моря з Каспію, а також з Балтики, з Північного флоту, майже всі наявні у них десантні плавзасоби. Прикордонникам у Чорному морі також ще далеко до рутинної служби. Їм вже доводиться стикатися не з навчаннями ворожої армії, а з реальною ситуацією. Росія активізує свою присутність в Керченській протоці, в Азовському і Чорному морях. Зросла і кількість корабельно-катерного складу, і берегової охорони. Будь-якої миті може повторитися сценарій 2014-го, коли російський сторожовий корабель «Смітливий» підходив до самісіньких берегів Одеси. Його бачили і ми 2 роки тому. Ви нарушаєте закон об исключительній морській економічній зоні України. Під час рейду до захоплених Кремлем нафтових веж на Одеському родовищі. Ми завжди фіксуємо їх незаконні вимоги щодо обмеження перебування наших кораблів. Тобто Російська Федерація, порушуючи всі норми міжнародного морського права, вважає, що вона знаходиться в своїй економічній зоні. Це для цивільних, ні, час для відпочинку. Для прикордонників вже період посиленого спостереження. Ми йдемо на об'єкт, де знаходяться своєрідні очі прикордонної служби. Секунда, і потужний промінь падає на суцільну темряву. Він дозволяє бачити все, що відбувається у морі на кілометри вперед. Увага, увага!
судно, яке рухається курсом 277, прошу вийти на зв'язок. Але і тут росіяни намагаються перехитрити прикордонників, поки не вдається. Змінюють своє місцезнаходження, також відключають автоматичну навігаційну систему. Ми бачимо безпосередньо всі цілі. Утім, що ж буде далі? Яка політична погода очікує на українські Азов та акваторію Чорного моря? За даними «Дзеркала тижня», Путін провів спеціальну нараду, де розглядалося, який алгоритм застосувати щодо України – силу чи економічний тиск. Розуміють, що та казка про повстання проти хунти зараз вже не пройде. В Україні не та ситуація, не та армія. З екс-заступником голови СБУ ми аналізуємо всі можливі варіанти. Віктор Ягун не відкидає. Кремль може вдатися до блокади українських портів, як це вже було у 2018-му. Їх цікаво Маріуполь, їх цікаво Бердянськ, тобто повністю відрізати Україну від Азовського моря. Схоже, Росія крок за кроком починає втілювати в життя саме цей сценарій. Ось так виглядає нині акваторія, яку Росія цього тижня закрила для судноплавства. Три ділянки. Одна з них біля Керченської протоки. Росіяни так зробили трошки гібридно. Вони закрили ділянку, морську ділянку на вході в Керченську протоку. Формально це не є Керченська протока, але туди ніяк не зайдеш. Для державних кораблів України прохід взагалі заборонений. Для цивільних суден поки дозволений, але з обмеженнями. Росіяни можуть максимально затягувати перевірки, знаходити якісь там недоліки. Це величезний удар по економіці. Це ручне керування загострить ситуацію, яка зараз є в Керченській протоці. Тим часом цього тижня розпочалися ще й арешти рибалок. Росіяни затримали українське судно у Чорному морі. Вони мали всі документи для вилову камбали. Це також додає напруги. Українська акваторія може стати розмінною монетою в торгах Росії за воду для окупованого Криму, якої залишилося на 140 днів. Але офіційний Київ вже заздалегідь заявив, в таких іграх Кремля він брати участь не буде. Лариса Задорожна, «Факти тижня». У пік напруження президент Зеленський запропонував Володимиру Путіну зустрітися у будь-якій точці Донбасу. У відповідь очільник Кремля зробив пропозицію, яку експерти назвали непристойною. Зустрітися у Москві, але не обговорювати Донбас, а тема Криму взагалі табу. Ще далі пішов заступник глави путінської адміністрації Дмитро Козак. Він запропонував не лише Україні, а й Франції та Німеччині сісти за один стіл переговорів з бойовиками самопроголошених республік. Головною інтригою тижня була програмна промова президента Путіна, запланована на 21 квітня. Щорічне послання до парламенту. Експерти припускали, що саме під нього стягувалися війська до українських кордонів і нагніталася напруга. Утім, результат здивував. Бомба не вибухнула. У своїй промові Путін говорив про соціальні проблеми росіян, обіцяв усім допомогти. Пропонував Заходу не палити мости і цитував книгу «Джунглів» Кіплінга, натякаючи, певне, що він мудрий Каа, а Байден, ймовірно, Шерхан. Буквально наступного дня Шойгу заявив, що мета раптової військової перевірки досягнута і дав команду відходити. Що це все означає? Чому змінилася риторика Путіна? Де він провів свої червоні лінії? І чого чекати далі? Олександр Візгін розбирався в деталях. Російські війська на наших кордонах. Яка-то завірушка починається. Реальна загроза чи лише декорація для виступу та чергового гамбіту Путіна? Чи вдалося володарю Кремля налякати Україну та Захід? Путін отримав прямо протиположний результат. Причому тут Шерхан, шакали, Кіплінг та кремлівські закони джунглів. Цепляють Росію то тут, то там. Та зухвала відповідь російського президента на пропозицію Зеленського про зустріч. Танки, гармати, ракети і літаки. Цього тижня Росія продовжувала збирати війська на наших кордонах. Соцмережі фіксували нові й нові ешелони з технікою та озброєнням. На границі з Україною і кожен день по такому составу. Безпрецедентну передислокацію російські полководці пояснювали банальними навчаннями. Активна фаза яких цілком випадково збіглася в часі з черговим посланням Володимира Путіна до російського парламенту.
саме в цій промові більшість експертів очікували почути нові ультиматуми до України, чи навіть щось гірше. Рада Федерації збирається тільки для двох приводів. Перше – це можливість використання російських військ за межами Росії. І друге – це зміна федерального устрою кордонів. Напруга сягнула апогею напередодні путінського шоу. Впливове американське видання Wall Street Journal повідомило, що в разі загострення російської агресії Вашингтон підтримує Україну не лише морально, але й потужною зброєю. Британія заявила, що в травні на підтримку України в Чорне море увійдуть її есмінець та фрегат. Українські військові тим часом активно тренувалися захищатися тим, що є. А Володимир Зеленський виступив із зверненням, в якому запевнив, що Україна не здасться. Чи хоче війни Україна? Ні. Але чи готова вона до неї? Так. Зрештою, він перейшов на російську і звернувся безпосередньо до Путіна. Господин Путін, я готов пойти ще далі і предложить вам встретитися в любой точке українського Донбасу, де йде війна. У Москві цю пропозицію назвали несерйозною, але дивним чином наступного дня господар Кремля у своїй промові жодним словом не згадав кризу довкола України. Попри кількатижневу істерію на провладних телеканалах з черговою порцією фейків. Срочні новини. Українська армія нанесла артилерійський удар по пригороду Донецька. Понад годину Путін говорив про внутрішні справи, насамперед економіку, яка серйозно потерпає від західних санкцій. Хоч Кремль це й заперечує. Міжнародним проблемам кремлівський володар приділив небагато уваги. Полякав Захід новітньою зброєю і поскаржився на нібито його безпідставні нападки. Цепляють Росію то тут, то там, без всяких причин. І знову згадав свою улюблену казку дитинства – Мауглі Кіплінга. Звісно, вокруг них одразу ж, як вокруг Шархана, крутяться всякі мілкі табаки. Підбивають для того, щоб задобрити свого суверена. Певне, очільник Кремля призабув, що саме він поводиться за законами джунглів. Бий, а потім розмовляй. Путін і взагалі заявив безпрецедентне. Підстави для агресії та початку війни Росія визначатиме власноруч. Надіюсь, що нікому не прийде в голову перейти в отношенні Росії так називаємою красною черту. А де вона буде проходити, це ми будемо определяти в кожному конкретному випадку. Самі. Загалом цьогорічне послання виявилося відверто нудним і рутинним. Задля чого ж тоді збирали війська з усієї країни? Колишній посол США в Києві Джон Гербст вважає, що в Кремлі ретельно оцінили ризики і зважили, що нинішній розклад не на їхню користь. То, що вони говорили конкретно, наприклад, об Україні, на мій взгляд, було признання з його сторони, що опять не в його інтересах напасть більше на Україну. Більше того, російський політемігрант Ілля Пономарьов переконаний, що Путін свято вірив, що це Україна збирається нападати. Він же, судя по всьому, був уверен, що Україна збирається переходити там наступлення на Донбасі. Там, судя по всьому, його розвідка, значить, його накрутила і під це зібрала, відповідно, війська на границях. Але чи такий простий Путін? Чи може це був його черговий гамбіт, аби примусити Захід насамперед США сісти з ним за стіл переговорів, як із рівним партнером? Сценарій був такий. Накачуємо війська, Україна пугається, Європа пугається, вони просять війська відвести, а взамін, ну, наприклад, відміна санкцій. Натомість Байден запровадив нові санкції. Якщо б Путін напав, то совершенно очевидно, що американці були в этой ситуации вынуждены наложить новые санкции и, в частности, ужесточить санкции по тому самому Северному потоку, который немцы хотят построить. Тож Берлін з Парижем зробили все можливе, аби уникнути загострення. Плюс постаралися російські соціологи. За опитуванням Левада-центру, війни бояться понад 60% росіян. Їх не дуже тішить перспектива масових похоронок і цинкових трун. Я не думаю, що Росія могла досягти якихось справді вагомих воєнних цілей в Україні. Приміром, спроба захопити Маріуполь була б дуже кривавою і не надто б змінила ситуацію саме з воєнної точки зору.
Маневри Кремля стримує й напруга в самій Росії. У день путінської промови країною прокотилася нова хвиля протестів проти жорстокого поводження у в'язниці з Олексієм Навальним, який почав голодування 31 березня і був у критичному стані. Цього разу протести були не такими масовими, як взимку, але поліція затримала 1500 людей. Путін хоче як-то наказати Навального. Ну, я думаю, що Путін мог би очікувати ще санкції, якщо б опять щось ужасне случилося Навальним. З огляду на все це, Путіну довелося притримати коней. Зараз вони говорять, що задача рішена, Україна відступила, значить, вона не стала бомбити Донбас. Значить, ми побіділи, пожалуйста, бурні продовжительні аплодисменти. Уже наступного дня після його послання федеральним зборам міністр Шойгу в розпал навчань в окупованому Криму заявив про їх раптове завершення і початок відведення всіх військ від українських кордонів. Але чи довгим буде це затишшя? І чи можна взагалі вірити Путіну? Мистецтво ведення саме гібридної війни або будь-якої гібридної операції, особливо такого масштабу, як проводиться проти України, це перш за все мистецтво приховувати свої наміри. Пентагон заявив, що робити висновки, які саме сили відводить Москва, зарано. Так, техніка та озброєння 41-ї армії залишаються там до вересня. Навчань «Захід-2021». Тож від планів і далі хитати Україну Путін точно не відмовився. А відтак ми не застраховані від нових хвиль ескалації. Головне – використати цей час для зміцнення армії, у тому числі за допомогою західних партнерів. Мова може вестись про надання високотехнологічних систем озброєння, таких як, наприклад, протитанкове озброєння, засоби радіоелектронної боротьби, продовження постачання засобів розвідки, засобів зв'язку. Україна вже має спільні збройові програми із США, Канадою, Туреччиною. Москві не вдалося нагнути Ердогана, аби він відмовився продавати нам безпілотники «Байрактар». А їх росіяни після недавніх подій в Нагірному Карабаху бояться немов вогню. І все це можна робити навіть без формального приєднання до НАТО. Військова допомога Сполучених Штатів Україні за президента Байдена буде зростати. З іншого боку, я не очікую найближчим часом кроків з наближення України до НАТО. Зокрема, й надання плану дій щодо членства в Альянсі. Вочевидь, саме зближення Києва з НАТО є для Кремля найяскравішою червоною лінією. І якщо в посланні до федеральних зборів Путін про Україну промовчав, то вже наступного дня на зустрічі з Лукашенком розговорився не на жарт. І в зухвалій тональності відповів Зеленському на пропозицію про зустріч. Але на Донбасі не схотів. Річ іде про розвитку двосторонніх відносин, то, пожалуйста, ми приймемо президента України в Москві в любое удобне для нього время. Певно, російський президент забув, що він не генсек СРСР, який може викликати своїх васалів до Москви. До того ж, Путін запропонував Зеленському зустрітися з маріонетковими очільниками квазіреспублік, що є заздалегідь неприйнятним для Києва. Поки Кремль ставить війну на паузу, на 30 полігонах європейських країн розпочалися масштабні навчання НАТО та США Defender Europe 21, у яких беруть участь майже 30 тисяч вояків із 26 країн. Цього разу Кремль відступив, але його танки та іскандери можуть з'явитися на наших кордонах знову. І для нас життєво важливо бути до цього готовими. Олександр Візгін, «Факти тижня». Дякую, Олександре. Ще один фактор, який знизив напругу біля наших кордонів – кліматичний саміт за участі 40 світових лідерів. Цей захід організував «Білий дім». На нього покликали і президента Росії. Якби не бундючилася російська пропаганда напередодні, Путіну дуже кортіло там засвітитися у товаристві світової еліти. Але оскільки мова на саміті йшла про порятунок планети, довелося сховати автомат Калашникова. Ви звернули увагу, коли Шойгу дав команду російським військам згортатися за кілька годин до виступу Путіна на саміті. З ним там, до речі, стався курйоз. Через пандемію коронавірусу саміт відбувався онлайн. Лідери виступали по черзі. Під час промови президента Франції Еммануеля Макрона організатори помилково перервали його виступ і вивели на екран Путіна, передавши йому слово. Той цього явно не очікував, так що виникла незручна пауза. Але, звісно, головна тема саміту – як врятувати планету від глобального потепління.
Новий господар Білого Дому заявив, що Америка готова очолити глобальну боротьбу зі змінами клімату. Штати мають амбітний план зменшити на 50% викиди СО2 до 2030 року, а до 2050-го звести їх до нуля. На словах Байдена підтримали всі світові лідери, навіть Китай, найбільший у світі забруднювач повітря. Ну, подивимось тепер за реальними кроками, бо, як заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, діяти треба негайно. Від забруднення планети щеплення немає. На відміну від коронавірусу, саме на вакцину світ покладає надію, щоб зупинити цю заразу. У п'ятницю в Україну прибула чергова партія, майже 370 тисяч доз препарату AstraZeneca, але не індійського, а південно-корейського виробництва. Цього тижня ми перетнули позначку у 2 мільйони лабораторно підтверджених випадків. Піковим був четвер, понад 16 тисяч нових хворих. Ну, але якщо подивитися на криву щоденних заражень, вона потроху спадає. Проте за темпами поширення цього тижня ми були третіми у Європі. Тому наразі обмеження залишаються, зокрема на проїзд. Як викручуються українці, котрим не пощастило розжитися перепусткою громадський транспорт, а їздити на роботу треба? Артем Куля зараз покаже. Спецперепустка не потрібна. Як дістатися роботи без громадського транспорту? Їдеш, кайфуєш, слухаєш класну музику. Чим найчастіше користуються українці в обхід метро та маршруток? Популярний тариф – це тариф годинний. А також експеримент фактів тижня. Локдаун у багатьох містах зв'язав ноги українцям. Чим добиратися на роботу, коли громадський транспорт не працює? На дорогому таксі, особливо в столиці, не наїздишся, тож доводиться шукати інші варіанти. Я вже рік користуюсь моноколесом, але дорогою на роботу завжди під'їжджав на метро. Зараз підземка зачинена, тож я проведу експеримент. Скільки займе моя дорога лише на моноколесі? Мій маршрут не з простих. Треба виїхати з чималенького району на лівому березі, перетнути міст і проїхати центром до каналу ICTV. Виходить 12 кілометрів. Про те, з якими пригодами я добиратимусь на роботу, трохи далі. А поки про менш екстремальний засіб пересування – електросамокат. Він розрахований на вагу пасажира до 80 кілограмів. Але ж за зиму відбулася така зимова сплячка, і я погладшав на 10 кілограмів. Діджей та радіоведучий Саня Димов у користуванні самокату поки новачок. Але коли у столиці запровадили локдаун, їздить на роботу тепер лише на ньому. Каже, це в рази приємніше, ніж в громадському транспорті. І свіже повітря, а якщо ще з погодою пощастило, то взагалі їдеш, кайфуєш, слухаєш класну музику. Якщо ж у вас немає самоката, це не проблема. У кожному великому місті прямо на вулицях можна побачити ось такий двоколісний транспорт, який здається в оренду. Сьогодні вартість з розблокування 9 гривень і ще окремо збирається плата по хвилину. Це 1 гривня 90 з понеділка по четвер і 2,50 з п'ятниці по неділю. Керівник напряму прокату самокатів відомої служби таксі Антон Мілка зізнається, попит на цей спосіб пересування зараз просто шалений. У зв'язку з цим на одну лише столицю компанія закупила 1000 самокатів. Основна кількість поїздок відбувається з 7 до 9 годин ранку і з 6 до 9 вечора. Тобто, як звичайний громадський транспорт, люди його використовують. А на відміну від минулого року, коли це було лише для розваги. Тобто самокат стає цілком реальною заміною громадському транспорту. До того ж, дозволяє уникати скупчення людей. Але в Україні є один істотний недолік. По дорогах, по-перше, дійсно трішечки лячно їздити, бо водії не завжди готові поважати тих, хто на самокатах. З тротуарами частіше буває складніша ситуація. Вони залатані погано, може коріння прорости. Ти дійсно дринчиш, і оце дир-дир-дир відбувається, нічого з цим не поробити. Кому ж по дорогах звично їздити, так це велосипедистам. Мій колега Юрій добирався на роботу велосипедом ще до всіх локдаунів. Захопився так серйозно, що навіть взуття спеціальне купив. Звичайний звір, контактні педалі, контактна обувь. Маршрут у Юри теж чималенький – 14 кілометрів з лівого берега. Але через рекреаційні зони в об'їзд задимлених доріг. Коли Юра рушає, ми засікаємо час і їдемо з ним на випередки.
Здавалося б, велосипед автомобілю не конкурент. Але враховуючи київські затори, це ще дуже велике питання. Тільки що Юра написав, що він на Майдані Незалежності, тобто фактично він приїхав швидше за нас. За 15 хвилин зустрічаємося у внутрішньому дворі телеканалу. Середня швидкість? 20,5 км в час. Максимальна скорость 39. Время в движении 40 минут 19 секунд. Якщо враховувати годину пік, то далеко не завжди на машині доїдеш так швидко, як велосипедом. Але є тут, щоправда, і свої мінуси. Сложно в нашій країні, очевидно, да, оставити велосипед на вулиці, тобто завжди переживаю, щоб його ніхто не украв. З початком карантину в Україні почався справжній велобум. За рік кількість велосипедистів лише у столиці збільшилась у 2,5 рази. Багато людей дістають свої велосипеди з горищ, я не знаю, з балконів, знаходять старі велосипеди, ремонтують і починають користуватися. І за нашими даними, майже кожне домогосподарство в Україні має хоча б один велосипед. У майстернях ремонту велосипедів почався аншлаг. Черги розтягнулися на кілька тижнів. У рази злетіла і оренда, причому в усіх містах. Це Львів. Ось на цьому майданчику прокату завершують останні приготування. Попит на прокат значно збільшився. І, наприклад, якщо з початком пандемії минулого року ми вийшли на середньоєвропейський показник прокатів, тобто це десь близько 3,5 прокатів на один велосипед. Ціна оренди таких велосипедів по Україні в середньому 30 гривень година. Розблоковуються, як і самокати, додатком. Головна проблема таких видів транспорту – те, що вони залежать від інфраструктури. Це я максимально відчув, поки добирався до роботи на моноколесі. На дорогу виїжджати моторошно, тож їхав тротуарами. І це був справжній жах. Десь дорога розбита, десь бровки одна за одною. Та їхати постійно сконцентрованим та напруженим дуже важко. Перше відкриття тривалого маршруту дуже затікають ноги. І це при тому, що я проїхав десь 1/5 маршруту всього-навсього. Переправа через міст взагалі був той ще квест. Треба було подолати підземні переходи, а потім ще й боротись з вітром. Задоволення від поїздки я почав отримувати лише в центрі, де в більшій мірі прокладені велодоріжки. Фух, так, приїхав. Ну, отже, дорога на роботу в мене зайняла рівно годину. Це з усіма зупинками, підземними переходами. І, чесно кажучи, на півприсіді постійно так знаходитись – це не дуже приємно. Не скажу, що я захочу це повторювати і так добиратись на роботу. Одне колесо – варіант швидше екстремальний. Хоча про це краще не казати Степану, який їздить на мотоциклі, немов з американських фільмів. Це моя мрія ще з дитинства. Roadster 99-го року, 1.6. Вінтажний такий от класичний мотоцикл. Хвости, вони дуже характерно, прикольно звучать. І він дуже-дуже тяговитий. Цього звіра чутно за кілька кварталів. І він достатньо вузький, щоб оминати затори. Але саме такий варіант не дуже практичний. Ну, я просто звук люблю. Я якби, ну там, звукорежисер, у мене звукове сприйняття дуже важливе для мене. В мотоциклах бензинових, ну, внутрішнього згорання, у них є щось таке автентичне, стародавнє. Якщо ж ви все-таки за практичність і комфорт, то тут без машини не обійтись. Причому не обов'язково тримати її в гаражі. Якщо маєте права організувати собі автомобіль, можна кількома натисканнями в телефоні. От, наприклад, по машині ми бачимо марка, модель, її прев'ю, бачимо державний номер, автомат, коробка, ще раз дубльовано. До речі, на даху машинок буковка А або М, автомат, механіка. Ви не повірите, але похвилинна оренда машини економ-класу коштує так само, як і оренда електросамоката – 2 гривні на хвилину. За бензин платити не треба. Популярний тариф – це тариф годинний. 75 гривень коштує автомобіль економ-класу, включаючи паливо. І в цей тариф включено 10 кілометрів пробігу. Фактично 10 кілометрів вистачає для 92% наших користувачів, аби доїхати до роботи або приїхати з роботи. Очільник компанії зізнається, з початком локдауну машини відривають з руками. Недоліки – треба таки стояти в заторах.
Якщо ж кермувати це не для вас, то є ще один, ну зовсім безпрограшний варіант – сервіс спільних поїздок. Водитель, к примеру, создаю поїздку, їду на роботу, к примеру, регулярно і домой. Создаю поїздку в приложенні, соответственно, на эту поїздку видять другі учасники. По факту це сучасний варіант пошуку попуток. Водій відбиває бензин, а пасажир доїжджає за 20-30 гривень. Знайти машину не складніше, ніж викликати таксі у додатку. Недолік – в салоні будуть і інші люди. Такси – это поехать прямо сейчас. Здесь нужно немножко подождать, может, вообще вы не найдете попутчика, такого тоже не исключено. Отже, варіантів, як дістатись потрібного місця, сьогодні десятки. І дороге таксі – найостанніший з них. Локдаун в Україні підвищив попит на всі без виключення засоби пересування, які багато людей відкрили для себе вперше. А це вже може змінити звички суспільства. Артем Куля, «Факти тижня». Дивіться далі, як Чехія оголосила війну російським шпигунам. Це ніколи в історії Чехії не було. Навіщо Лукашенко вигадав замах на себе? Захват дитини. І де заховав награбоване золото і діаманти легендарний одеський нальотчик Мішка Япончик. У такій бутовці, за однією з версій, і було сховане золото Япончика. Про все це ми розкажемо далі. Ну а зараз ще одна скандальна історія тижня або «Велюр-2». Власник елітного ресторану, який під час минулого локдауну продовжував працювати і приймати віп-гостей, нардеп Микола Тищенко знову начхав на закон. У розпал карантину «Слуга народу» влаштував грандіозну вечірку для своєї дружини у п'ятизірковому готелі Києва. Десятки гостей без масок зафільмували журналісти проєкту «Схеми». На відео, яке гуляє в інтернеті, видно, що так само вільно усі почувалися і всередині. Користувачі соцмереж обурилися. А що, йому знову все можна? Після того, як закриту вечірку засвітили у пресі і грянув грім, депутат Тищенко вибачився. Ні, не за те, що народному обранцю локдаун написаний. За його словами, це не було порушення карантину, а так дещо зухвалий вчинок. Бо, мовляв, святкували у номері готелю, а не ресторані. Гостей впускали тільки з негативними тестами. Та й не гості це, а майже родина. У рідній фракції «Слуга народу» Тищенку знову повірили, пожурили і вибачили, призначивши штраф, який, правда, заплатить готель за влаштовану вечірку. Кричуща нерівність перед законом – ключова біда нашого суспільства. Але, звісно, вона вигідна тим, хто має переваги. Тому нічого не міняється. І законами жонглюють, як хочуть. У різних сферах. У минулій програмі ми розповідали про незаконні забудови заповідних зон і знесені історичні будинки. Тема мала такий резонанс, що ми вирішили продовжити. Сьогодні не менш гучна справа з історичного центру столиці. Цей куточок столиці як візитна картка України, колиска історії Києва. Недаремно кажуть, без Подолу Київ неможливий. Та те, що мало би бути національною гордістю, потерпає від наступу бетону. Не так давно відгримів скандал з будинком-монстром, що тепер стирчить заморожений посеред древніх валів. А навскоси вже росте інший. На рекламних проспектах заявлено, тут буде житло преміум-класу. Вишуканий стиль, дорого, розкішно, з вікон неймовірні види Подолу. Щоправда, заради них цей самий Поділ нещадно руйнується. Земля під висоткою – унікальні схили заповідника. Це територія історико-державного архітектурно-заповіднику «Стародавній Київ». Тобто там вже є обмеження на забудову. Як же чергова висотка влізла на заповідну землю просто в центрі столиці, де за генпланом мала би бути територія громадських і соціальних забудов? І хто за цим стоїть? Микитась, ще будучи до того, як на нього відкрили кримінальне провадження і пустили всіх собак, почав будувати вінтаж. Скандально відомий забудовник Максим Микитась – лише один з фігурантів цієї довгої історії. Вона почалася ще у 2002-му, за часів мера Омельченка. Тоді міськрада, всупереч багатьом питанням, віддала землю в оренду Українському товариству сліпих. Ті згодом передали безцінні сотки забудовнику. В принципі, з благою метою – забезпечити людей з вадами зору соціальним житлом. Але ж як врешті тут опинився будинок преміум-класу, де квадратний метр коштує під 2000 доларів?
Забудова поділ Град Вінтаж, вона відображає в собі всі корупційні складові, які тільки можуть бути в будівництві. Тому що це історична місцевість. Тут були скасовані двічі дозволи на будівництво. І все б начебто по закону повинно було зупинитись, але не зупинялось. За цей час на майданчику змінилося аж 3 забудовники. Останній запевняє, що діє за законом. Вопрос висотності согласовується з Міністерством культури. Согласовано з Міністерством культури, розроблено істориками історичне обґрунтування, яке гласить про те, що цей об'єкт там може знаходитися. Разом з тим, висновки незалежної експертизи вказують на численні порушення при виділенні земельних ділянок та веденні будівництва. Дозвіл мали на одну ділянку у Тосівську, по факту розбудовують і суміжно, що в оренді у ТОВ «Фундація якісне житло». Саме ця частина елітного комплексу ще й блокує реконструкцію школи, яка б мала відкритися вже восени. Їх поверхівка перекриває світло, і це загрожує школі, наприклад, тим, що ми не зможемо здати цю будівлю в експлуатацію як школа. Там є суворі вимоги до параметрів, і за цими параметрами має бути, наприклад, певне освітлення парт. Не можна за правилами будувати будівлю впритул до вікон школи. І це в районі, який заростає новими висотками на очах, а до місцевих школ уже черга. Тому відновлення школи – це дуже така суттєва подія не тільки для Воздвиженки, а для всього Подолу. У забудовника свій погляд на ситуацію. Давайте смотрите документи. От участок, земля, видите, этим адміністративним будинком. Цільове призначення для будівництва, обслуговування будівель кредитно-фінансових установ. Я зі школи не бачу документів. Це зовсім не так. Ця будівля була побудована в 60-х роках минулого сторіччя. Тут була радянська школа, стара Подольська, дуже відома. Потім в 90-ті, коли розвалився Радянський Союз, будівля декілька разів поміняла руки. Будівля старої школи тоді опинилася у заставі банку, звідки її у 2019-му і викупили приватні інвестори, відновивши історичну справедливість та цільове призначення будинку та землі довкола. Це була виставлена умова в аукціоні, що під заклад освіти. І в аукціонній документації ми це зафіксували дуже чітко. Я, чесно кажучи, виходив з того, що я роблю настільки білу справу, що буде просто черга там політиків, чиновників, не знаю, небайдужих людей, які будуть підтримуватися, там, якось допомагати і так далі. Натомість безкінечна суперечка із забудовником висотки. Справа дійшла до обшуків і порушення кримінальної справи. Інвестору школи та активістам закидають перешкоджання законному будівництву. Тетяна Максименко каже, боротьба проти будинків-монстрів на Подолі завжди запекла. Що таке їздити в бобіках? Що таке, коли захищають забудовника, і що таке, коли ти викликаєш поліцію, коли тобі погрожують, стоячи? Ми через це все пройшли. Працівники УТОСу теж виходили на мітинги, бо люди з інвалідністю щиро вірять, що отримують у елітному будинку квартири. Їм передається в першій четвертій секції, яка встроїться на їх території, 12 квартир в цьому комплексі і 4 квартири вже передані в другому жилому комплексі. У підрозділі УТОСу УКВ-3 нам показали угоди із забудовником, а також спеціальний додаток, обіцянку про виділення квартир. Щоправда, без жодного підпису чи печатки. Отримати роз'яснення керівництва підприємства нам так і не вдалося. Мовляв, усі на карантині. Точно розумію, що УТОС може стати заручником цієї ситуації, це несправедливо. Я зараз проводжу консультацію з рядом благодійних фондів для того, щоб зробити програму, все-таки ми її точно зробимо, незалежно від розвитку справ там, в судах і так далі, щоб дійсно люди з інвалідністю, які є членами УТОСу, отримали якісь ще активи, чи було вирішено їх житлове питання. Але поки ситуація гаряча. Наразі апеляційний суд вирішив, що ділянка заповідної землі була передана УТОСу з порушенням процедури. Забудовник готує касацію. Тим часом школа планує відкритися 1 вересня за будь-яких обставин. Головна міжнародна подія вікенду – заява президента США, яка може зіпсувати стосунки Америки із союзником по НАТО Туреччиною. Учора Джо Байден першим з американських президентів офіційно визнав геноцидом масове знищення вірмен в Османській імперії на початку минулого століття. Буря у Туреччині здійнялася неймовірна. Хоча Байден у цій промові заявив, що зробив це не для звинувачення Анкари, а лише констатував історичний факт.
Ось лише турки так не вважають. Президент Ердоган заявив про спроби третіх країн втручатися у її справи. Більш різку заяву оприлюднило турецьке МЗС. Там позицію США назвали грубою помилкою і спотворенням історії. На килим викликали посла США, якому заявили протест. Чим закінчиться ця історія? Адже стосунки між США і Туреччиною до цього теж не були безхмарними. Чим намагалася скористатися Росія? Але в цих геополітичних іграх Кремль може загратися і догратися. Доведено гучним скандалом у Чехії, країні, де Путіну симпатизує тамтешній президент, яку ще місяць тому можна було назвати проросійською. Цього тижня, перефразовуючи Путіна, чехи мочили російських шпигунів у сортирах, точніше ловили пачками. Андрій Бори зараз розкаже, чому і як Росія втрачає там свою агентуру і не лише там. Баул – літак Росія, як із Праги шпигунів РФ виганяли. Це ніколи в історії Чехії не було. Російські агенти під дипломатичним прикриттям. Робота в них почалася більш агресивними методами. Чому вони досі вільно працюють у Європі та коли закриють російське посольство у Києві? Прага, 19 квітня. В аеропорту Вацлава Гавела приземляється російський урядовий літак Іл-96. Він прилетів, аби вивезти із Чехії 18 російських дипломатів із сім'ями. Вони забирають усе нажите за роки служби у Празі, бо сюди більше не повернуться. Чехія назавжди видворила цих людей за роботу на російські спецслужби. Я прийняв рішення депортувати усіх працівників російського посольства, причетних, за даними нашої контррозвідки, до служби зовнішньої розвідки та головного розвідуправління Росії. Відносини між Прагою та Москвою давно не були настільки напруженими. Після того, як чеські спецслужби з'ясували, що росіяни причетні до вибухів, які трапились у 2014 році біля села Врбетіце на сході країни. Там двічі горіли склади зі зброєю. Двоє місцевих працівників загинуло, кілька сотень мешканців евакуювали. Тоді так і не з'ясували причини, доки росіяни самі не засвітились. Ми зібрали велику кількість доказів та після криміналістичної експертизи ідентифікували двох людей, які стоять за атаками у Солсбері 2018 року. Мова йде про агентів ГРУ Олександра Мішкіна та Анатолія Чепігу, які, за даними британського слідства, причетні також до отруєння колишнього російського агента Сергія Скрипаля. Ті самі, які згодом безглуздо виправдовувались на російських пропагандистських каналах, що їздили у Солсбері як туристи. Там є знаменитий собор, Солсберійський собор. Він знаменитий своїм шпилем 123-метровим. Горе-шпигуни отримали світову славу, а всі європейські спецслужби – досьє на них. Під прізвищами Боширов та Петров вони роз'їжджали з місіями по багатьом країнам. Вочевидь, у пошуках шпилів. Тут, звісно, на руку спецслужбам зіграв обзорний професіоналізм ГРУ. Да, Чехія знала, що тут ані були неоднократно, між прочим. Однією з місій для них став підрив складу боєприпасів. Зброя належала болгарському бізнесмену Емельяну Гебреву. Емельян Гебрев, он, в общем-то, поставляв оружие во многие, как бы, страны. В тот момент, когда прогремел первый взрыв, хотели, в общем-то, уже начать отгрузку этих вооружений. Гебрев постачав зброю, зокрема, у Грузію під час війни з Росією 2008-го. А боєприпаси на підірваних складах у Чехії, ймовірно, мали поїхати в Україну або Сирію, де також воює Москва. На це вказує розслідування чеських журналістів. Через півроку після вибухів на бізнесмена був скоєний замах. Його отруїли новачком. Цією ж речовиною намагались вбити російського агента-перебіжчика Скрипаля та опозиціонера Навального. Болгарського бізнесмена вдалося тоді врятувати. Як згодом з'ясувало слідство, причетним до отруєння був ще один агент ГРУ. Те, що сталося, не було терактом з боку Росії. Це була атака на власність болгарського зброяра. Але діяльність агентів ГРУ на нашій території просто неприйнятна.
Чехія вирішила не лише вислати з країни частину російських дипломатів, а й вдарити по Москві економічно. Зокрема, заборонили Росатому брати участь у тендері на будівництво нового енергоблоку. Мова йшла про контракт на 7 мільярдів доларів, а також відмовилась від купівлі російської вакцини «Спутнік Ві». Прага стала на путь розрушення отношений, а ответ не заставит себе ждать. Кремль у відповідь вислав додому 20 чеських дипломатів. І таким чином в московському посольстві Чехії залишилось лише 5 людей. Москву залишили практично всі представники чеського представництва, а Чехію залишило тільки 1/5, тому що в Чехії налічувало 135 дипломатів. Навіщо ж Росії така кількість дипломатів у маленькій Чехії? Посольство в Празі більше, ніж у Лондоні. Місцева влада досі воює з росіянами за частину парку, яке посольство собі відхопило ще у 68-му році під час Празької весни. Росія в Празі фактично створила величезну резидентуру, яка веде шпигунську підривну діяльність, таку деструктивну роботу з позиції Чехії по всій Європі. Під прикриттям дипломатичного імунітету там діяло ціле лігво розвідників. І схожа ситуація в російських посольствах багатьох країн. Посольство. Дві третини ФСБ, третина ГРУ. Третина від цього персоналу – це так звані кадрові дипломати. Колишній працівник КДБ Олександр Зеленько пояснює, така система працює ще з радянських часів. Радянський Союз працював один проти всього світу. Британія, Сполучені Штати, Франція, Німеччина можуть перекривати один одного. Тому вони можуть вигравати в кадрах. Але на відміну від Радянського Союзу, якість російської розвідки шкутильгає. Спершу викрили диверсантів у Британії, згодом накрили групу у Болгарії. Провальною була і спецоперація росіян по усуненню від влади уряду Чорногорії. Дисципліна зараз в Росії, ясно, що набагато нижча, ніж радянська, і звідси йдуть проколи. Вони продовжують працювати по алгоритму радянському, але в умовах, коли диктату спецслужб уже немає. Прага вирішила йти ва-банк. До кінця місяця територію Чехії залишить ще 70 російських дипломатів. Та закликала партнерів по НАТО на знак солідарності також вигнати росіян. Це запустило хвилю депортації. Чехів підтримали словаки, поляки, болгари, американці, прибалтійські країни. Росія у відповідь стала висилати західних дипломатів. А Путін навіть видав указ про обмеження працевлаштування росіян дипмісіями недружніх країн. А якою ж в цій ситуації є позиція України? Нагадаю, в Києві досі працює російська амбасада. Хоча з 2016-го посла тут нема, але все ще служать російські дипломати. Усього в нас лишається працювати близько 70 дипломатів, тоді як українських у Росії вдвічі менше. Депутати з владної фракції «Слуга народу» запропонували повністю розірвати дипломатичні відносини з Москвою. Зважаючи на 7-річну російську агресію, сенсу тримати представництва взагалі немає. Ми повинні розуміти, що за цих обставин жодна держава не тримає дипломатів на цих посадах. З великою ймовірністю можна стверджувати, що всі або майже всі, ті, хто тут лишились, це представники різних російських спецслужб. Минулого тижня між Києвом та Москвою стався дипломатичний конфлікт. Росія вигнала з Петербурга українського консула Олександра Сосонюка. Його звинуватили начебто у спробі придбати закриту базу даних правоохоронних органів. У відповідь Київ вислав старшого дипломата посольства РФ. Чим же закінчиться взаємна висилка дипломатів? Західні держави, в тому числі й Україна, у разі закриття якогось посольства можуть взаємно представляти інтереси одна одної у Москві. А от хто зголоситься представляти Москву на Заході, якщо всіх її дипломатів виженуть? Поки велике питання. Коли не можеш підкорити світ культурою і технологіями, вмикай силу і хитрість. Росія за допомогою своїх дипломатичних відомств діє старими перевіреними радянськими методами. Та світ змінюється, і такий підхід усе частіше дає збій. Андрій Борис, «Факти тижня». Дякую, Андрію. Таємні переговори Путіна і Лукашенка. Цього тижня білоруський батька прилетів в гості до господаря Кремля. Ні, не тишком-нишком, візит був офіційним, з протокольною зйомкою і короткими заявами для преси. Але про що говорили Путін і Лукашенко 4 години за зачиненими дверима, так і лишилося таємницею.
Хоча напередодні цієї зустрічі самопроголошений президент Білорусі анонсував епохальне рішення. Експерти припустили, що мова йде про розміщення російської військової бази на території Білорусі, який так довго опирався Лукашенко. Батька розкрив карти, коли повернувся додому. Найближчими днями він підпише декрет, хто керуватиме країною, якщо його застрелять. Лукашенко продовжує нагнітати і розкручувати історію з замахом на себе, якому начебто запобігли доблесні лицарі плащу і кинджалу з білоруського КДБ і російської ФСБ. Але чи був замах? Які дивіденди отримав Путін із цієї історії? Про що ж вони домовилися з Лукашенком? І ще один скандал тижня. Навіщо депутат зі «Слуги народу» Шевченко зустрічався з батькою? Сценарій розбирав Валерій Літонінський. Операція «Врятувати батьку». Хто і навіщо вигадав псевдозамах на нього? Польсько-білоруську границю перебіжить хомяк і його теж об'явить терористом. Як Кремль захищатиме Білорусь від страшного заходу? Введення, можливо, прямого управління Росії. Історичний декрет. На що готовий піти Лукашенко заради влади? Спасибі в цих очерті, хлопці. А також політичний туризм по-українськи. Як до Мінська занесло нашого «Слугу народу». Таку роль грає блазнівську в лукашенківській пропаганді. І чим Україні загрожує союзна держава Росії і Білорусі? Так часто він не зустрічається з жодним президентом. І ось Олександр Лукашенко знову у гостях у Володимира Путіна. Завітав, так би мовити, по душах погомоніти. Більше все одно немає з ким. І проговорили майже 4 години. Мої товариші по нещасті. І один, і второй узурпували нас. І один, і второй уничтожили вибори. Один, і второй всі уничтожили права і свободу чоловіка. І один, і второй ізгої в мірі. І один, і второй вичеркнутий з списку цивілізованих нормальних лідерів. Та візиту передувала справжня артилерійська підготовка. Небагато немало доблесні спецслужби Білорусі і Росії відзвітували про попередження замаху на самого Лукашенка та його родину. Присічена діяльність організованої групи терористичної направленості. Терористи – всі як на підбір. Літні представники інтелігенції, які в Zoom обговорювали ситуацію в Білорусі. І, власне, особливо цього й не приховували. Давай, Ригор, разом з тобою замочимо Луку, а після, хто буде правити з Білорусі, ми вирішимо після. Одного фігуранта справи, опозиціонера Григорія Костусева, арештували в Мінську. Двох інших затримали у Москві. Адвоката Юрася Зінковича, у якого також є паспорт громадянина США, та політолога Олександра Федуту, який неодноразово спілкувався з фактами тижня. До кінця року він може не усидіти. Федута колись був прес-секретарем Лукашенка, а потім перейшов до нього в опозицію. Останнім часом жив у Києві. У Москві так звані змовники мали зустрітись начебто з білоруськими генералами. Задача номер один у нас виходить – зупинити найголовніше. Задача номер два – зайняти, блокувати, війська блокують ОМОН. Причому накрили небезпечних терористів не де-небудь, а в ресторані української кухні. Опять же, надо формировать общественное мнение, да, у нас, где Федута будет рассказывать про связи с СБУ, значит, Зинкович с ЦРУ, и как завозили оружие с территории Украины. Та які ж теракти в Білорусі без українських націоналістів? Про зв'язок змовників з ними білоруські спецслужби вже заявили. Завтра польсько-білоруську границу перебіжит хомяк і його теж об'явить терористом. Ну, здесь абсолютно любое действие, которое натягивается хотя бы минимально, естественно, все будут объявлены террористами. Операція начебто називалась «Тиша», і її метою був військовий заколот і повалення режиму батьки. Виглядає це все-таки як те, що було спровоцировано все-таки спецслужбами, придумано ними, і яким-то образом от зараз буде використовуватися і для внутріполітичної повістки, ну, щоб показати, що вороги є. І це абсолютно реальні угрози, доповнительний такий от защитний козир для Лукашенка. Власне, Лукашенко із задоволенням підхопив риторику про ворогів, які оточили Білорусь. А до розмов про замахи йому і взагалі не звикати. Це вже мінімум 7-й випадок, коли він про них згадує. Вони взяли за дітей. В планах захват дитини, одного, второго, як вийде. Ми обнаружили роботу явно іноземних спецслужб,
скорее всего, Центрального разведывательного управления, ФБР, не знаю, кто там с американцев работал. Ось тільки в Сполучених Штатах про якийсь там замах нічого не чули. Чого не скажеш про Росію? Володимир Путін з не меншим завзяттям підхопив пас Лукашенка з розповіддю про поганих американців. Це вже слишком. Всі границі перейшли вже. Факти прямої попытки організації в Білорусі государственного переворота і убийства президента этой страны. Даже такие вопиющие действия не находят осуждения так называемого коллективного Запада. У цьому контексті Путін згадав і про Віктора Януковича. Остановитесь! Якого теж, мовляв, мало не вбили. Росія зараз активно готується до інтеграції Білорусі ще більш тісної, навіть не Союз з Росією, можливо, там російський державний простір. Певні натяки про безпеку та об'єднання з Росією лунали в Кремлі і від самого Лукашенка. Ми двигаємося серйозно по союзним програмам. Наверно, 26 чи 27 програм ми вже согласували на рівні правительства. Ну, є на злобу дня питання, які треба усилювати просто. В тому числі і безпечність, в тому числі і оборона нашим союзним государствам. Але жодних угод про союзну державу на цій зустрічі так і не підписали. Йде давлення. І якщо Лукашенко сказав, що ми 26-27 вопросів по об'єднанню согласували, осталось 2-3, значить, вони його додавлюють. Приїде в следующий раз, чи какой-то, через какое-то время скажет, ну да, ну все, ми добили вот эти 2-3 вопроса, тепер готовы к об'єднанню. Лукашенко із року в рік обіцяє білорусам зміну влади. Розповідає, що він не вічний, але все одно тримається за посаду. І, схоже, замінити його на чолі Білорусі зможе тільки одна людина. А от яким буде транзит влади і в якій формі, експерти вже ламають голови. Після того, як батька анонсував історичне рішення. Він готує декрет, який начебто має захистити білорусів. Може бути як окрема стаціонарна воєнна база російських вооружених сил, ВВС, або сухопутних сил в Білорусі. Ну і плюс це, відповідно, розширяє зону агресивних дій Росії як в відношенні України, так і в відношенні інших країн. Та сам Лукашенко вже розвіяв усі припущення. Каже, декрет стосуватиметься внутрішньої ситуації в країні, якщо раптом з ним щось станеться. Президента застрілили, на завтра Совет Безопасности будет наделен полномочиями. Он будет решать, надо вводить чрезвычайное положение мгновенно, вплоть, если кто-то шевельнется на границу, вплоть до военного. А Лукашенко в угол загнали, деваться некуда, все, Россия поглотила. Даже речі об этом не йшло. Але що б уже не заявляв батька, і Захід, і українська влада засуджують його методи. Хоча цього тижня стався дипломатичний конфуз. У Мінську на зустрічі з Лукашенком несподівано з'явився нардеп від провладної партії «Слуга народу» Євген Шевченко. Оказується, є ще в Україні люди, які вважають Білорусь. Хоча офіційно Україна не визнає Лукашенка легітимним лідером держави. Пан Шевченко точно нами не був туди делегований, ми його туди не відправляли. І ні партія, ні фракція, ні, наскільки я розумію, Верховна Рада, він відпустці, здається, за свій рахунок навіть був. Це його приватна ініціатива була. Ну, власне, давайте це сприймати як певний політичний туризм. Але такий туризм б'є по державним інтересам України, чим вже скористалася білоруська пропаганда. От український народ нас підтримує, це представник українського народу, депутат Верховної Ради, який любить Лукашенка. Значить, прості Лукашенка, люди нас люблять. А якась там еліта продажна про Західну нас не любить. Він таку роль грає блазнівську в лукашенківській пропаганді. Все, це комічно. Втім, у «Слузі народу» обіцяють зробити висновки. Аж до виключення Шевченка з фракції. Ну а той факт, що батька вже зустрічається з рядовими депутатами інших країн, красномовний, кажуть експерти. Схоже, у режиму все зовсім погано. Фактично, поглинання Росією Білорусі залишається лише питанням часу. Але для України союзна держава Москви і Мінська точно не обіцяє нічого хорошого. Валерій Літонінський, «Факти тижня». Дякую, Валерію. Сезон «Дунайки» – секрети унікального делікатесу, якому поставили пам'ятник. Дунайчка, живе Дунайчка. Чому український оселедець вважається набагато кориснішим за атлантичний чи норвезький? Якого?
Слава Богу. Ми відправилися ловити рибу в українську Венецію. Ось перша рибка. Сталкери з зоною, за якими скарбами та артефактами вони полюють. Полюбуйтесь, ребята. Чим приваблює шукачів пригод місто Прилид на Черкащині? Та що приховують підземні тунелі секретного сталінського метро у Києві? Тут 226 метрів суцільних бетонних коридорів. Кінець епохи Кастро. Неймовірні таємниці життя та понад 600 замахів на команданти. В одну з його сигар таємно додають ботулотоксин, сильно діючу отруту. Секрети його популярності у жінок. Його називали Кабальо дель Америка Латіна. Та чи візьме тепер Гавана курс на китайську модель державного капіталізму? Українські злодії в законі. Хто вони та за якими поняттями живуть? Щось вам напевне. І таємниці золота мішки япончика. Це «Факти тижня». 100 хвилин з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Все, все. Сцена прощання мешканця Київщини з його надувним човном, на якому він щойно упіймав 50 великих карасів і був затриманий на гарячому київським рибоохоронним патрулем. Ніжно загортаючи свого бойового коня, себто човна, рибалка обіцяє йому зустріч уже після суду. Ідея полишити незаконний вилов риби схожа навіть на думку. Американські дослідники тварин одягнули відеокамеру на шию дикому вовку, аби подивитися, як його ноги годують у дикій природі, принаймні у національному заповіднику Міннесоти. Камера працювала по 30 секунд на початку кожної години. І що ви думаєте? Вовк-відеоблогер не ганявся за дикими козами, не полював на зайців. Він цілий день ловив рибу в річці. І дуже успішно. Цікаво, це лише американські вовки, такі заправські рибалки, чи наші теж можуть? Бо зараз на Одещині саме сезон найсмачнішої риби. Чи знаєте ви, наскільки корисний дунайський оселедець? Як його правильно готувати? І як відрізнити від інших різновидів оселедців, які нам часто намагаються підсунути? Олена Зоріна вирушила до першоджерел в українську Венецію і зустрілася зі справжніми рибними гуру. Дунайка пішла! Ось перша рибка. У чому секрет українського оселедця? У нього внутрі все міняється. Як ловлять улюблену рибу генсеків? Кот все покаже. Та з чим її готують? І понедільник постепенно превращається в п'ятницю. А також як не сплутати Дунайку із іншим оселедцем? Факти тижня розвідали усі хитрощі. Вилкове, або ж як його називають місцеві, українська Венеція – невелике містечко на кордоні з Румунією. Куди ви так швиденько? На город. Човен тут цінується більше за автівку. Це основний транспорт місцевих. Вудки і сітки чи не в кожному дворі. Ось вам і рибка. Іван Георгійович, як і більшість місцевих, знає про рибу буквально все. Був рибак мій. Прадід, мій дід, мій отець. Для кожного місцевого мальчишки в своє время рибалка – це було одне з найкращих увлечень. Для багатьох це ще й основний заробіток. Все починається навесні, коли стартує сезон дунайського оселедця. Він триває лише 4 місяці, які потім весь рік годують. В цей час оселедець заходить з Чорного моря у Дунай на нерест. Ніхто не знає реальних їх запасів в Чорному морі, дунайської сельді. А вона не доказана, що вона тільки в Чорному морі, вона приходить ще з Середземного моря. Одні називають оселедець азово-чорноморським, інші – тихоокеанським. Аби потрапити у Дунай, він долає тисячі кілометрів. В цей момент, коли вона з моря зайшла в Дунай, тобто у нього внутрі все міняється, всі її мікроелементи. І український оселедець стає набагато кориснішим за своїх далеких родичів. На відміну від популярного атлантичного, дунайський має більшу жирність, а від так більше корисних амінокислот. Крім цього, у Дунайки багато вітамінів та мікроелементів. А ще вона містить більше йоду. Факти тижня вирушають на рибальський промисел.
трохи більше години, і ми чекаємо біля одного з таких поселень. А все тому, що так просто на воду не вийдеш. Аби розкинути сітки, треба ще в черзі постояти в сезон оселедця на Дунаї, наче як у Києві, в годину пік. Рибалки працюють без вихідних і відпочинку. Цього року через холодну погоду сезон розпочався із запізненням. Але рибалки кажуть, гріх жалітися, навіть попри те, що у черзі проводять добу. Як улов? Слава Богу. Коли буває 300 кілограм, коли 200, а коли 20 кілограм. Все залежить від вітру і від того, коли виходиш на воду. Це треба кожне утро кидати під рассвіт. От це саме хитрість. На вудку оселедця не впіймаєш. Головне тут сітки. Їх вартість, дізнаються рибалки, може сягати $1000. Сердівую сітку готову можна построїти за 3 дні. Параскевія Іванівна на майстерню перетворила свій гараж. Цього року вона сплела, тільки уявіть, 1,5 кілометри таких сіток. Але це, зізнається, нелегко. Щоб вона не падала вся на низ, її розподіляють по цим квадратам. І дай Бог, якщо буде перекос, вже риби ловитися не буде. Та розкинути сітки – це півсправи. Рибу ще треба вибрати, і це теж ціла наука. Вона слизька. Ногти берегіть. Одну давите, а другу толкаєте. Ага, ось перша рибка. І так щодня додому рибалки навідуються лише раз на тиждень. Решту часу мешкають у поселенні. Тут все облаштовано за спартанськими умовами, але так, щоб було комфортно. Ось, приміром, такі доріжки уздовж всього рибальського містечка. Сергій тут працює вже 35 років. Прошу, проходіть. Показує фактам тижня, що є у будиночку. Коєчки є, бозінька є, продукти є, телевізор є, спутникова антена є. Каже, поїхати додому зараз просто неможливо. В сезон сельодки виїжджати відсюди безполезно. Ну как, бессмысленно. Вот если уедешь, значит, двое суток, пока очередь, это все двое суток у тебя погорает. Заради заробітків одночасно із рибалками, які мають дозволи, орудують і браконьєри. Вони виставляють сітки в заборонених місцях і виходять на промисел переважно вночі. Найбільша кількість браконьєрів виявляємо в період заборони на ведення промислу дунайського оселедця. Заборона почне діяти у травні і триватиме 10 днів. Але і зараз порушень чимало. Разом із рибоохоронним патрулем вирушаємо у рейд. Це місце, де рибний промисел заборонений цілий рік. Патруль запускає у воду так званого кота. Це трал для виявлення способом траління заборонених заряд лову, які розташували браконьєри. Кот все покаже. Але кіт у цьому місці залишається без здобичі. Браконьєрських сіток не знаходимо. А от у човнах зустрічаємо перших порушників. Будь ласка, документи. Забуде. Документи згодом знаходяться. Через таку забудькуватість на рибалок може очікувати покарання. Накладення штрафу 170 гривень або буде попередження. Утім, такі штрафи нікого не відлякують. Прибутки в сезон значно вищі. Виловити дунайський оселедець замало. Треба знати ще, як його готувати. Найпростіший рецепт – це отвар сільця. Тут соль. И вот сельдь только-только с воды. Немного уксуса, чтобы не распадалось. Я надеюсь, что вкусно. З Дунайки можна приготувати з десяток різних страв. Відомий одеський ресторатор Сава Ліпкін ексклюзивно для фактів тижня розповідає рецепти. Починає з форшмаку. Вот так это делается. Немножко яблока, капельку молока, лука, капельку лимонного сока, масла. І понедельник постепенно превращается в пятницу. Свіжий оселедець можна підсмажити. Опа. А з солоного приготувати тартар чи подати із молоденькою картопелькою. Година і різноманітні страви з оселедця готові. Це гаряче, холодне, це гаряче, це холодне і холодне. Всій Україні приємного апетиту! Смак цієї риби знаменитий на весь світ. Дунайський оселедець – делікатес, який у радянські часи відправляли навіть на експорт до Європи. У самому ж СРСР його особливо полюбляла партійна верхівка. У Кремль прямували спеціальні відправлення для номенклатури. Її не лише солили і коптили, дефіцитними були й пресерви, які виготовляв Вилківський рибзавод. Тут не могли знайти банку сельді з рибозаводу, з нашого. Поїхали на
экскурсию в Ленинград, и там, пожалуйста, свободно лежит эта сеть. Рыбзавод вже давно закритий. На його території лише приймають рибу. І саме звідси вона потрапляє на прилавки магазинів і базарів. Як і у рибалок, нині тут гаряча пора. Бо риби цього року, кажуть, набагато більше, аніж торік. З утра до самого вечора ми приймаємо рибу і видаємо. Настояща дунайка йде, в принципі, во всі міста. Київ, Одеса, Львов. Але як відрізнити, справжня чи ні? Головне, чи свіжа? За порадами вирушаємо на місцевий базар. Дунайка, жива дунайка. У самому Вилковому вона коштує в середньому 60 гривень за кілограм. В Одесі ж така ціна вже за штуку. Продавець Надія розповідає, на що звертати увагу. На глаза, на жабри. Розвинки, красненькі, значить рибка дуже свіжа. А якщо вже білий, то вона вже не свіжа. Трапляється, що за дунайку видають норвезького оселедця, але відрізнити їх легко. Вона переливається зеленим, темно-серим цветом. Вона, коли вже заходить в Дунай, то вона світліє. Норвежська, атлантична, вона темна. Тому, обираючи дунайського оселедця, треба бути уважним. І краще, радять продавці, купувати його лише в сезон. Отож, сезон дунайського оселедця у розпалі. Делікатес, який варто спробувати, бо він дуже корисний. Головне, правильно його обирати і готувати. Олена Зоріна, «Факти тижня». Дякую, Олено. Ну і незабаром стартує сезон полювання за туристами. Адже травневі не за горами, тому туристичні країни активно заманюють майбутніх відпочивальників. Цього тижня Чорногорія скасувала усі карантинні обмеження для українців, які діяли на території цієї балканської країни, про що у соцмережах повідомив міністр фінансів і соцзахисту Мілойко Спаїч. Мовляв, не потрібно буде робити навіть ПЛР-тест. Важливе уточнення – на території Чорногорії. Перед відльотом вам все-таки доведеться піти в лабораторію. В Україні тест за 72 години до виліту потрібен, щоб перетнути кордон. Ну і ще одна популярна країна для відпочинку серед українців – Туреччина. Цього тижня закрилася на комендантську годину. З вечора четверга і до завтрашнього ранку виходити з будинку заборонено. Обмеження стосуються місцевих жителів і не поширюються на туристів. Якщо ви збираєтеся у Туреччину на травневі, теж потрібен ПЛР-тест. Ну і також за 72 години до в'їзду необхідно заповнити електронну форму на сайті Турецького міністерства охорони здоров'я. Приємний бонус за ці клопоти – відсутність російських туристів, яким минулого тижня Кремль заборонив літати на відпочинок до Туреччини. На жаль, майже вся Європа для українських туристів наразі закрита. Тому вітчизняний перевізник SkyUp цього тижня заявив, що до кінця червня скасовує рейси до Франції, Іспанії, Португалії, Італії та Чехії. Літати туди невигідно, борти майже порожні. Авіакомпанії викручуються як можуть. От МАУ сьогодні виконали унікальний рейс з Києва до Чорнобиля. Ні, літак там не сідав, покружляв над зоною, містом Прип'ять на максимально низькій висоті і повернувся у столицю. Рейс приурочений до 35-х роковин аварії на ЧАЕС. Але з висоти пташиного польоту усіх таємниць і цікавинок не розгледіти. Є люди, яким ось такі загадкові місця ваблять, наче магніт. Вони називають себе сталкери. Що ж вони там шукають? І які таємниці приховують ці місця? Наш Сергій Костеш побував у підземних сталінських бункерах та тунелях, місті Приводі на Черкащині та, звісно, у Чорнобильській зоні. Екстремальна мандрівка «Фактів тижня». Чорнобильські сталкери. Десятки разів ночував в одних тих самих квартирах Прип'яті. Лабіринти сталінського метро та київського укріпрайону. Це аутентік. Примарна орбіта, які таємниці вона зберігає. Важко впізнати у цій будівлі їдальню. Чим притягують шукачів пригод покинуті об'єкти. Незвідана Україна. Такі покинуті індустріальні ландшафти когось лякають, а когось навпаки притягують ніби магнітом. Але що вони приховують? Факти тижня відправляються, аби дізнатися більше. 30-кілометрова Чорнобильська зона відчуження. Тут скрізь нові дороги, але кілька десятків метрів убік і вже те, що досі цікавить тисячі людей.
Ось чергова група туристів. Серед них багато іноземців. Я бачив торік серіал і хотів сам побувати у тих місцях, про які йшлося у фільмі. Але через 35 років після аварії на ЧАЕС, окрім туристів, зона притягує до себе ще й шукачів пригод. Так званих сталкерів, які ніби списані з бестселерів братів Стругацьких. Це дуга, колись секретний об'єкт Радянського Союзу. 150 метрів в висоту, 500 в довжину. Площа, як кілька футбольних полів. Ця гігантська антена повинна була пеленгувати ворожі літаки та ракети. Щоб сюди потрапити, потрібний спеціальний дозвіл. Але сталкерам закон не писаний. Дуга завжди входила в список тих об'єктів, які обов'язково має відвідати кожен любитель зони і екстриму. Саме тому сталкерів тут часто і ловить поліція. Особливим шиком вважається зробити селфі. Ось на одному з тих балкончиків на висоті більш ніж 140 метрів. Не менш їх цікавить і Прип'ять, покинуте місто атомників. Тут все нагадує про радянську епоху. Сталкери відкривають самі те, що недоступно для звичайних туристів. Ми з 2016 року працювали над нічними турами в Чорнобильську зону. Тому що зараз, на жаль, для того, щоб побачити Прип'ять вночі у сяєві, яке відбивається від нової арки з такими дуже цікавими тінями на будівлях в центрі Прип'яті, можна зробити тільки нелегально. Дмитро ще недавно був одним з таких нелегалів, але зав'язав. Сталкери часто люблять от по ночам вилазити на кришу многоэтажних домов і там хто з чаєм, хто з коньяком, значить, созерцає, значить, такий в полумракі город і Чорнобильську атомну електростанцію. Улюблені стежки сталкерів покинуті села. Щоб дістатися ними до центру зони, може знадобитися не один день. В цьому будинку також регулярно бувають сталкери. Це видно по витоптаній стежині до під'їзду. Зазвичай це виглядає так. Шукають квартиру, яка не протікає по даху, і лишаються в ній на кілька днів, витягаючи щось корисне з сусідніх квартир. Але шукачі пригод часто нехтують головним. Чорнобиль – це зовсім не романтика. Найперше – це небезпечна зона. Наш гід, співробітник адміністрації Володимир Мороз, каже, тут багато невидимих ворогів. І радіація, і аварійність старих будинків, яким вже майже півстоліття. Якщо дах починає протікати, помаленьку починає руйнуватися перекриття, і рано чи пізно ці будівлі руйнуються. А це центр Прип'яті, де жили керівники міста та ЧАЕС. Вигляди з даху вражає. За ними йдуть сюди нелегальні туристи. Деякі з них примудряються тут жити. Розфарбували стіни, навіть електрику відновили. Але вже за півроку квартира була розграбована. Вікно на четвертому поверсі, як ми бачимо, воно заліплено шпалерами чи якимось, чи папером. Тобто просто, щоб приховати світло. Майже всі 35 років після аварії на Чорнобильській АЕС триває своєрідна боротьба. Адміністрація та правоохоронці виловлюють сталкерів. Ось чергова група, яку затримали минулого року. Голова поліції Київщини Андрій Нібитов каже, щороку поліція затримує кілька сотень нелегальних туристів. За 19-й рік це більше 400, за 20-й рік вже в період локдауну це більше 300 осіб. І у цьому році ми вже таких осіб притягли до відповідальності 126 осіб. Все тому, що відповідальність за сталкерство в Україні символічна. Лише штраф 340 гривень. Коли люди будуть розуміти, що штраф буде не 300 гривень, а, наприклад, там 15, 17, 20, 30 тисяч, от тоді вже вони три рази подумають. Інколи сталкери поводять себе як мародери, виносять з Чорнобильської зони предмети, які можуть становити небезпеку. Наприклад, ікони, посуд та іграшки. Згодом ці своєрідні сувеніри спливають в зовсім несподіваних місцях. Віталій якийсь з туристів чи сталкерів натягав артефактів і зараз робить виставку Віталії, анонсує її, чорнобильські артефакти. Як він туди проник? Звідки він їх натягав? Факт лишається фактом. Цьому історичному об'єкту світового масштабу не вистачає сучасних засобів охорони та відеоспостереження. Просто паркани зупиняють не всіх. За 200 кілометрів від Прип'яті ще одне унікальне місце. Це фактично Прип'ять номер 2. Маловідоме закинуте місто в серці Черкаської області мало б стати щасливим обійстям для тисяч будівельників світлого майбутнього. Орбіта – місто-примара на березі Канівського водосховища. Воно будувалося не просто так. Тут мала з'явитися Чигиринська атомна електростанція, фактично близнюк Чорнобильської АЕС. 4 енергоблоки, кілька адміністративних будівель та гігантська вентиляційна труба.
Але після аварії на ЧАЕС від цієї ідеї відмовились. Грандіозне радянське будівництво зупинили. Важко впізнати у цій будівлі їдальню. Вона була розрахована на кілька сотень людей. Загалом тих, хто мав би працювати на Чигиринській АЕС, та їх родичів. Від Чигиринської АЕС лишилися лише фундаменти реакторних будівель, гігантське скляне панно в будівлі адміністрації та 140-метрова труба. Усі, хто працював на будівництві, переселили у дві п'ятиповерхівки. Поруч залишився пам'ятник безгосподарності, ціле покинуте містечко. Розкорочили, нормальні ж були дома, а потім вже то як після 86-го року, як ото Чорнобильська. І прекратили. Квартири давно обчищені мародерами, але там є ще залишки життя, яке вирувало наприкінці 80-х. Субота, 28 січня 1989 року. Газета «Труд». На відміну від Чорнобильської зони, шукачі пригод сюди потрапляють нечасто, але все одно знаходяться ті, кому подорож по цим індустріальним пейзажам додає адреналіну. Надихнутися покинутим монументалізмом можна і в столиці. Це також грандіозний проект, який увійшов в історію, так зване «Сталінське метро». Це комплекс оборонних споруд навколо Києва, де мали ходити і просто перевезення цивільні, і військові перевезення в час бойових дій на рубежах оборони Києва, і в тому числі артилерійські поїзди. Залізничне кільце мало пролягати навколо Києва. Також планувалося збудувати два тунелі під Дніпром і ще кілька естакад над малими річками. Довжина цього надсекретного об'єкту, за задумом Сталіна, повинна була бути майже 10 кілометрів. Різкий і несподіваний кінець цього тунелю символізує долю всіх сталінських проєктів. Після Другої світової війни їх добудову було визнано безперспективною, а всі сили кинуто на метрополітен та мости через Дніпро. Тепер же свої екзотичні тури влаштовують сюди шукачі пригод. Скільки це може простояти? Вічно. Зокрема, сталкерів та дигерів цікавлять кесони, входи в лабіринт, який мав проходити під Дніпром. За межами Києва також зберіглися кілька сталінських об'єктів. Це так званий Київський укріпрайон. Тут 226 метрів суцільних бетонних коридорів. Бункер Гітлера у порівнянні з цим – просто підвальчик дитячого садочку. Тут стільки розгалужень, що дуже легко можна і заблукати. На підступах до Києва було збудовано понад 250 таких дотів. Німецькі війська за півтора місяця боїв цей рубіж так і не змогли пробити, а тому обійшли Київ з півночі та півдня. Підземні галереї закінчувалися бетонними кулеметними гніздами. Дослідник Андрій Швачко каже, були спроби привезти все це до ладу, аби тут пролягав туристичний маршрут. Але все виявилося марно, екстремали залишили свій слід. Була прокладена по-новому електрика, тут стояли ліхтарі, але дуже нехороші люди все це зруйнували, побрізали дроти та все це повикидали. Що ж робити з усією покинутою спадщиною? Адже з роками ці об'єкти стають все більше небезпечними. Єдиний вихід – нормально законсервувати. В Києві, наприклад, ти можеш залізти в величезний військовий завод, який охороняється досить, поганенько, але охороняється. І потрапляєш повністю законсервований цех. Там навіть портрети Леніна можуть висити на стіні, і ти так ніби потрапляєш в машину часу. Але на роботи з консервації, як завжди, грошей не вистачає. Тому природа руйнує те, що нам залишила історія. Історичні місця притягують до себе немов магнітом. Попри довгий час вони ще зберігають багато секретів. Сергій Костеш, «Факти тижня». Дивіться далі. Кінець епохи Кастро на Кубі. Як команданте пережив сотні замахів. У той день любов до сигар в прямому сенсі могла вбити кубинського лідера. І поставив світ на межу знищення. А також таємничі факти про злодіїв у законі. Щось вам напоминає, да? Як живуть і чим займаються королі злочинного світу України. Про все це ми розкажемо далі. Ну а зараз головні факти тижня з інших планет. Аж не віриться, що ось так буденно ми тепер можемо про це казати. Цього тижня на Марсі сталася без перебільшення історична подія. Вперше в історії люди запустили на іншій планеті літальний апарат. Ось цей безпілотний гвинтокрил НАСА «Винахідливість». Історичні кадри знімав марсохід на полегливість, мініатюрний гелікоптер піднявся на висоту 3 метри, завис там на деякий час і потім спокійно приземлився. Перший політ тривав 39 секунд, НАСА вирішило кувати залізо, поки гаряче, і цього ж тижня провело другий політ, але завдання вже було складніше.
Зараз ви бачите зображення вже самого безпілотника, його тінь на поверхні Марсу. Цього разу наполегливість піднялася трохи вище і виконала кілька маневрів. Відлетіла у бік і зробила оберти. Політ зайняв майже хвилину. Чому це так важливо? У НАСА не було відповіді, чи можуть дрони літати у дуже розрідженій атмосфері Марсу. Наполегливість довела, що це можливо. А тепер уявіть перспективи, як прискориться дослідження червоної планети, коли повільним марсоходам допомагатимуть швидкісні літальні машини, які зможуть потрапити туди, куди роверам не дістатися. Але у них теж є важлива місія. Цього тижня марсохід НАСА провів неймовірно важливий експеримент на червоній планеті. Він зміг отримати з атмосфери Марсу, яка на 96% складається з вуглекислого газу, чистий кисень за допомогою спеціального приладу. Мова про 5 грамів, цього об'єму людині вистачило б, щоб подихати хвилин 10. У майбутньому ця технологія дозволить забезпечити киснем колонізаторів Марсу. Ну і це не всі яскраві і пам'ятні події тижня. Про них далі розкаже Максим Крапівний за 200 секунд. Пристебніться, ми злітаємо. У США на злітно-посадковій смузі колишньої авіабази провели тест-драйв нового гіперкару Hennessy Venom F5, здатного розганятися до 500 км на годину. Майже літак має 6,5-літровий двигун з подвійним турбонаддувом. Розробники стверджують, що це найпотужніший силовий агрегат, яким коли-небудь оснащували серійні машини. Чорна ластівка розганяється до сотні менше, ніж за 3 секунди. Всього буде випущено 24 примірники. Ціна стартує від 2 мільйонів доларів. Нова смертельна зброя Ізраїлю. Країна представила бойового робота «Ягуар». Апарат із штучним інтелектом здатен сам визначати тип місцевості, оминати перешкоди та ухвалювати рішення. Може працювати вдень, вночі, у зливу, холод та спеку. Має на борту кулемет калібру 7,62. Головне завдання «Ягуару» – вогнева підтримка і допомога солдатам на полі бою. Робот може переслідувати противника і вести вогонь як з кулемета, так і гранатомета. Можемо повторити. Багаторазові ракета-носій Falcon 9 і корабель Crew Dragon американської компанії SpaceX повторно доставили двох астронавтів на Міжнародну космічну станцію. Чергова американська місія до МКС стартувала 23 квітня у Флориді з майданчика НАСА, а стиковка відбулася наступного дня. Перший подібний політ відбувся 2 роки тому у травні. Чотирилапий металевий друг. Американська армія отримала собаку-робота, який має охороняти військові бази. За допомогою джойстика людина віддалено керує залізним псом, який легко переміщується важкодоступними місцями. Розвідник має 14 датчиків, які показують пілоту повну картину місцевості і дозволяють дослідити територію до того, як на неї зайдуть живі солдати. Але є у собаки робота і слабкі сторони. Коли він розряджається, бійці змушені тягнути на спині 30-кілограмового друга. Невелика плата за врятоване життя. Чергова вистава для однієї людини з концертом, оплесками та поклонінням. Президент Туркменістану Гурбангули Бердимухамедов знову показав свої лідерські якості. Тепер він вивів на суботник членів Кабміну та Ради безпеки, показав чиновникам, як правильно користуватися садовим інвентарем, поливати кущі та зрізати гілки. Ув'язнені звільнили ув'язненого. У штаті Флорида засуджені врятували дитину, яку батьки випадково закрили у машині разом з ключами. Це помітили заступники шерифа, які охороняли арештантів. Вони виконували будівельні роботи неподалік. В результаті в'язні у робах за лічені хвилини відкрили двері під аплодисменти оточуючих. Їхній кримінальний талант став у пригоді. Небезпечна пробіжка. В американському штаті Вайомінг ведмідь, який щойно прокинувся від сплячки, майже кілометр переслідував бігуна. Чоловік вирішив не тікати, щоб хижак не прийняв його за здобич, і став повільно відступати до свого автомобіля. Так і врятувався. Унікальні кадри. Амур атакував землю. Далекосхідна річка, що саме прокидається після зими, скинула кригу на набережну російського Хабаровська. Бетонні стовпчики та чавунна огорожа розлетілися на друзки. Брили криги миттєво перетворилися на арт-інсталяцію і місце для масових селфі.
Сила природи вражає. В Україні гору Піп-Іван уже тиждень не відпускають квітневі завірюхи. Ось таке відео опублікував начальник Яворницького загону рятувальників Василь Фіцак. Пише, що мороз мінус 4 – це до відома тих, хто збирається на травневі свята у Карпати. Утім, і на сході країни буде не надто весело, повідомляють у гідрометцентрі. На жаль, до нас заходить циклон, який принесе на початок травня похолодання і дощі. Для Великої Британії дощі – річ звична і не заважає жодним святкуванням. Цього тижня в країні мали відбутися пишні урочистості до дня народження королеви. 21 квітня Єлизаветі ІІ виповнилося 95 років. Але усі офіційні заходи скасували через недавню смерть її чоловіка, принца Філіпа. Королівська родина досі тримає траур, і у Віндзорському палаці зібралися лише родичі. За винятком принца Гаррі, який, очевидно, так і не зміг помиритися з бабусею після скандального інтерв'ю його дружини Меган Маркл. Тож відразу після похорон принц Гаррі вилетів у Сполучені Штати. Його автомобіль папараці зафіксували у аеропорту. Королева Єлизавета – найстарший монарх Європи і досі на посту, а от інший старожил політичного світу Рауль Кастро вирішив відійти від справ у свої 89. Цього тижня Куба отримала нового лідера. Першим секретарем правлячої компартії став Мігель Діас-Канель. Та чи означає це кінець 60-річної епохи Кастро? І чи правда, що Куба завертає на китайський шлях? Політичні інтриги Острову Свободи дослідив Олександр Мельников. Завершення епохи Кастро. Ким насправді був вождь кубинської революції? Він сказав, борода, вона вже не тільки мені належить, вона належить цьому народу. Полювання спецслужб та рекордна кількість замахів на команданте. Намагалися підсипати талі. Як через Кастро ледь не відбувся ядерний апокаліпсис? Та скільки насправді жінок було у кубинського лідера? Не мог прожити день, щоб не зайнятися любов'ю. Унікальні секрети привідкриють ті, хто особисто знав Фіделя. Я їду к себе в номер, но женщини мене поймуть. Останній з Кастро – Рауль іде назавжди. Один з натхненників кубинської революції добровільно складає з себе повноваження лідера компартії. Історичний момент. Він передає правління молодому Мігелю Діас-Канелю. Епоха, яка тривала 62 роки, скінчилась. Починалося все з бабусі, яхти Гранма, на якій Фідель, Че Гевара та 80 їхніх прибічників висадилися на Кубу. Очолив переворот проти диктатора Батісти команданте, який з часом стане найхаризматичнішим лідером 20-го століття. Сигара во рту, борода і 15-зарядний пістолет Браунінг, який він з моменту революції до самого кінця своєї життя завжди носив при собі. А ще залізному Фіделю приписували незліченні романи. Його називали «Кабальо дель Америка Латіна», що означало «кінь Латинської Америки». Він дуже любив жінок. Його популярності серед красунь позаздрив би навіть Джеймс Бонд. Не мог прожити день, щоб не зайнятися любов'ю як мінімум з двома, то і з трьома жінками на завтрак, на обід і на ужин. Фідель переспав за свою багатую на события кар'єру з 35 тисячами жінок. Частіше за жінок йому усміхалася лише удача. На нього полювала наймогутніша спецслужба у світі – ЦРУ. А він вийшов сухим із води, без жодної подряпини. 638 замахів на його життя. Це ж не жарти. Це небувала кількість, яка навіть потрапила до книги рекордів Гіннеса. Частину замахів розсекретило Центральне розвідуправління. Спецоперація отримала назву «Мангуст». В одну з його сигар таємно додають ботулотоксин, сильнодіючу отруту. Для сумного фіналу достатньо було просто її закурити. Та Фіделя вчасно встигають зупинити. Його спецслужби дізнаються про неприємний сюрприз. У той день любов до сигар в прямому сенсі могла вбити кубинського лідера. Були й куди більш чудернацькі замахи. Намагалися підсипати талі, щоб у нього вилізла борода і таким чином дискредитувати його повністю. Він був заядлим дайвером і тому отруїти його костюм для пірнання. Єдине і найсильніше кохання його життя –
також була завербована. Досі залишається загадкою, як молодому адвокату з утопічними ідеями вдалося так довго отримувати владу всього в 180 кілометрах від США. Ми привідкриємо таємні сторінки життя Кастро. Ще з молоду він симпатизує образу Сталіна. Він копіював Сталіна в цій поведінці цілком свідомо. Він згодом зізнається, що до в'язниці кинув 20 тисяч своїх противників. Багатьох розстріляють. Чверть населення тікає до США. Навіть власна донька, команданте. Помилки в економіці, відсутність власних енергоносіїв та харчів, ембарго Заходу призводять до неймовірних злиднів. Кастро швидко націоналізує американські підприємства. У США із цим миритися не схотіли. Фідель шукає союзників і знаходить їх у Москві. Зближення Куби з СРСР у 62-му поставить світ на межу знищення. Усе через ядерні ракети, які Хрущов розмістив на Острові Свободи, просто під носом у американців. Починається військова блокада Куби Сполученими Штатами. Світ був на порозі Третьої світової війни. Протистояння увійшло в історію як Карибська криза. Мир в течение 13 днів стояв на порозі Большого ядерного шухера. Конфлікт здавався неминучим, але Москва в останній момент дає задній хід і домовляється із Вашингтоном. Полковник Пеньковський, який передав де-факто американцям системи протиповітряної оборони Московського округу і Москви, тобто він віддав можливість контрудару для Сполучених Штатів. Переговори СРСР та США відбулися за спиною у Фіделя. Цього він радянській владі не пробачить. Як він назвав Хрущова? Сучий син, ублюдок, сволота і мужик без яєць. Дуже ображався, що як же так вони домовились, а мене не запитали. Аби хоч якось підсолодити гірку пілюлю, Хрущов запрошує Кастро до СРСР. Його чекала небувала досі подорож майже через увесь Союз. У Києві Фіделя провезли центральною частиною на унікальній чорній чайці кабріолеті. Подарунок від радянського генсека. Большое спасибо, совєтські братія! До СРСР кубинець повертається ще кілька разів. Одного разу його спеціально привозять взимку, пригадує Галина Науменко. Вона особисто зустрічала високого гостя в Москві. Но они впервые были в Москве, когда снег. И вообще в Москве. Братів Кастро відправили у спеціально підготовлену резиденцію. Те, що відбулося далі, залишалося під грифом секретно десятки років. І лише зараз вона погодилася розповісти. Начали шутити, набивати друг другу снег в носи, в уши. Понабивали, а снег превратився в ледышки. Тут же приезжают моментально врачи за мной и начинают им делать, и все, что съели, все, что выпили, так вот на пол. Хрущов для дорогого гостя влаштував цілу розважальну програму. Кастро привозять до кращих мисливських угідь в Заліссі, неподалік Києва. Неймовірну гостинність українців він пригадає в 86-му році, після Чорнобильської катастрофи. Тисячі дітей отримають величезні дози радіації. Аби їх врятувати, Київ звернеться до світу. І першим відгукнеться Фідель Кастро, каже колишній посол на Кубі Олександр Бошко. Більше 24 тисяч дітей змогли поправити своє здоров'я. Многі обрели вторую життя. Це при тому, що після розвалу СРСР Куба й сама опинилась на межі існування. Допомоги фінансової та політичної чекати вже не було від кого. Та країна вистоїть. Тоді здавалося, що Фідель Кастро правитиме вічно. Та у 80-річному віці у команданте починаються проблеми зі здоров'ям. Він не притомніє просто під час виступу. І у 2006-му змушений передати владу своєму брату Раулю, який мав більш ліберальні погляди. У 2016-му здоров'я Фіделя остаточно похитнеться і команданте не стане. Він піде на 91-му році життя. І от цього тижня свої повноваження першого секретаря Компартії складає вже сам Рауль. Сюрпризу не сталося. Очолювати і партію, і країну буде діючий президент Мігель Діас-Канель. Дякую за екземплю. Новоспечений лідер пообіцяв тримати курс Кастро і далі. Та схоже, це лише слова. Острів Свободи вже не перший рік йде китайським економічним курсом. Приватна ініціатива під контролем держави. Економіка їх буде змушувати до лібералізації. І, вочевидь, спробують зробити
зробити китайський варіант. І ось ця гра має розрулитися десь протягом 3 років. Тобто вирішитися, яка саме угруповання візьме владу. Чи молоді ліберали, чи молоді консерватори, комуністи, неокомуністи. Тобто ті, які йдуть за сином Рауля. Свого часу Фідель Кастро зробив гучне передбачення. Наші стосунки зі світом покращаться, коли президентом США стане чорношкірий, а папою римським – латиноамериканець. Певним чином так і сталося, але кардинальні зміни ще не відбулися. 60-річна епоха Кастро закінчилась, починається нова ера. Ймовірно, Куба обере китайську модель державного капіталізму зі збереженням однопартійної диктатури. Або ж менш вірогідний проамериканський сценарій. Олександр Мельников, «Факти тижня». Дякую, Олександре. Скарби просто під ногами. В американському штаті Масачусетс родина знайшла у підлозі таємну схованку минулого століття і розбагатіла. Подружжя збиралося продавати цей будинок, але їм не давало спокою сімейна легенда. Начебто десь у будинку є схованка з грошима, які заховав їхній дідусь. Кілька спроб знайти заначку провалилися. Сімейство врешті звернулося до професійного мисливця за скарбами Кейта Віла, який з металошукачем обнишпорив кожен закуток. І не даремно. На горищі під підлогою прилад запаленгував щось дивне. Коли дошки зняли, там виявилася металева коробка, а усередині майже 50 тисяч доларів. Пачки були обгорнуті банківськими стрічучками 50-х років. Очевидно, тоді їх і сховали. В той час це були шалені гроші. Навіщо дідусь це зробив? І чому не розповів родині про схованку, історія мовчить. Інколи гроші ховають не лише на чорний день. От як зробити свою книгу бестселером? Заховати у ній карту скарбів? Так вчинив британець Майкл Беккер, який зашифрував у своїй книзі підказки. Той, хто їх розгадає, отримає приз. Ось цю старовинну золоту скриню, яку Британія подарувала Франції на початку минулого століття на знак примирення. Ось як цей момент відобразили тодішні газети. Скриню не закопували у землю, її поклали у сейф, натомість заховали ключі від цього сейфу, поділивши їх навпіл. Одна половинка знаходиться десь на території Великої Британії, інша у Франції. Той, хто їх знайде, отримує скриню. Якщо це зроблять дві людини, скарб доведеться ділити. Окрім історичної цінності, в доларовому еквіваленті це майже 1 мільйон зелених. В Україні теж є місця, де за легендами можна знайти захмарні скарби. Одна з них не дає спокою одеським шукачам. Бо десь тут начебто лежать золото і діаманти на мільйони. Скарб, який 100 років тому заховав знаменитий одеський нальотчик Мішка Япончик. В наш час це б назвали общак, який тримав легендарний бандит. Де він міг заховати свій скарб? Як став кримінальним авторитетом Одеси? Чому сучасні злодії у законі наче списані з одеського Мішки Япончика? Скільки їх зараз в Україні? І що сталося з розкоронованим неділею, тримачем київського общака? Таємничі факти про верхівку злодійського світу розкриє Михайло Колесников. Золото Мішки Япончика. В його бандах з'являються перші правила. Вбивати заборонено. Хто такі злодії у законі? Сказав, якщо що там, то обращайте. Наколки масті та традиції. Вор мог обклеїти червонцями свою камеру. Так кого називають апельсинами у кримінальному світі? Одеса – батьківщина моди та гумору. А ще вона прославилася контрабандою та злочинністю. Цей район у самісінькому центрі для бандитів вважався особливим. Тут знаходилося кафе «Фанконі». Це було місце таке, де збиралися ділки різного гатунку. Саме його облюбувала і легенда Одеси Мішка Япончик. Він вирішував тут справи. Брав інформацію, де є золото, в яких квартирах зберігаються коштовності певні. Гучна кримінальна біографія Япончика почалася у 1905-му. Він Мойша Яков. Мейер Вольф Вінницький. За вбивство поліцмейстера Япончика засудили до страти, потім її замінили на 12 років в'язниці. Але незабаром одесит вийшов на волю.
після революції і царський рубль вже не рубль, і валюту важко дістати. Невідомо, які грошові одиниці будуть ходити завтра, а тому немає нічого надійнішого за коштовне каміння та золото. У 1918-му коштовності були дорожчими, аніж будь-які гроші. Саме на золото і робив ставку Мішка Япончик. Япончик Вінницький для контролю за своїми бандами вигадав справжній злочинний кодекс. Вінницький принес определеного роду поняття, поняття жиганов, поняття воров, поняття пацанов, поняття путьових. Ці правила Япончика стануть частиною понять злодіїв у законі. Згодом вони відшліфуються вже у сталінському гулазі. Сидя в тюрьме, в местах лишения свободы, вор мог обклеить червонцами свою камеру, не работать. Но проводить все время он должен был в камере, в тюрьме вместе с братвой. Але після розпаду Радянського Союзу багато що змінилося. Змінився і кримінальний світ. Авторитети стали воювати між собою і почало діяти неписане правило. Поки у тебе менше, чим у них, ти будеш хорошим парнем. Як тільки у тебе появиться много і більше, чим у них, завжди серед них знайдеться той, який прийде, уб'є тебе і забере те, що у тебе є. В Україні сьогодні живуть троє злодіїв у законі. Вони вважаються авторитетами і в інших пострадянських країнах. Це Умка, це Надар, це Льора Сумський. Про це далі в програмі. А також розгадка головного секрету кримінального світу. Де ж поділося золото Мішки Япончика? У такій бутовці, за однією з версій, і було сховане золото Япончика. Куди ведуть ниточки? Українські злодії в законі. Хто вони та за якими поняттями живуть? Щось вам напоминає, да? Авторитети, що контролюють криміналітет. Це Умка, це Надар. Це Льора Сумський. Як їх коронують та визначають злочинну ієрархію? Ранг злочинця визначали за татуюваннями. Чи куштували баланду зірки шансону? Поїхали, показано мені приїхали. І таємниці золота Мішки Япончика ми відправилися на пошук унікального общака. Саме у такій бутовці, за однією з версій, і було сховане золото Япончика. Це «Факти тижня». 100 хвилин з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Кадри наче з голівудського бойовика, але це реальне відео, зняте з гелікоптера. Поліція Британії прямо на трасі зупиняє, блокує дві автівки – мікроавтобус та седан. Копи витягають звідти водіїв та пасажирів, кладуть на землю та вдягають кайданки. Це відео спецоперації, під час якої британська поліція вилучила рекордну в історії країни партію наркотиків. В мікроавтобусі був кокаїн та героїн на 20 мільйонів фунтів стерлінгів. Наркотики злочинці постачали бандитам по всій країні. А от у Мексиці наркомафія дала бій поліції під час іншої спецоперації, коли люди у формі зачищали барикади на в'їзді до міста Агілілія, захопленого наркокартелем. Проти копів злочинці вперше застосували зброю майбутнього – безпілотники. Два дрони скинули на поліцейських вибухівку, яка була нашпигована металевими кульками. Під час цієї повітряної атаки поранення отримали двоє копів, але їхньому життю нічого не загрожує. Агілілія – батьківщина наркобарона на прізвисько Ель Менчо, одного з найбільш розшукуваних злочинців світу. Американці пропонують щедру винагороду – 10 мільйонів доларів за інформацію про місце знаходження боса впливового мексиканського синдикату. Ну а Гонконг – батьківщина чи не найбільшої кількості мільярдерів у світі. Тут крутяться величезні гроші, запах яких приваблює злочинців. Цього тижня шахраї там навіть встановили рекорд, провернувши найбільшу в історії міста аферу. Злочинці пограбували місцеву жительку, 90-річну бабусю, на 32 мільйона доларів. Гроші вона їм віддала сама, бо бандити прикинулися агентами спецслужб, сказали, що на її фінанси полюють, і запропонували перевести мільйони на безпечний рахунок, що довірлива бабця і зробила. По гарячих слідах поліція затримала 19-річного юнака. Але зрозуміло, що це лише пішак, за яким стоять організатори, але усі вершки знімають королі злочинного світу. У нас їх навіть називають «злодії в законі».
як коронують віп-злочинців. Скільки їх зараз в Україні, як за останні десятиліття змінювалися поняття у кримінальних авторитетів, де зараз розкоронований зі скандалом смотрящий київського общака «Неділя». І неймовірна історія легендарного одеського нальотчика Мішки Япончика, де він заховав награбовані золото і діаманти. Чимало таємничих фактів про злодіїв у законі зараз розкриє Михайло Колесников. Таємниці Мішки Япончика. Він був ідеологічний бандит. Де він заховав одеський общак? У такій бутовці, за однією з версій, і було сховане золото Япончика. Як Сталін вибудував кримінальну вертикаль за лекалами комуністичної партії. Щось вам напоминає, да? Рекомендації партії. Наколки, масті і традиції. І вбивали один одного, і злодів в законі не було. Куди подівся колишній смотрящий за Києвом «Неділя»? «Неділя» став посігати на міста лишення свободи. Та як сьогодні виглядає верхівка кримінального айсбергу України? Одеса – батьківщина моди та гумору. А ще вона прославилася контрабандою та організованою злочинністю. В минулому столітті банди були невід'ємною частиною колориту міста на узбережжі Чорного моря. Цей район у самісінькому центрі для них вважався особливим. Тут знаходилося кафе «Фанконі». Це було місце таке, де збиралися ділки різного гатунку. Саме його облюбувала й легенда Одеси – Мішка Япончик. Він вирішував тут справи. Брав інформацію, де є золото, в яких квартирах зберігаються коштовності певні. Це в одеських кварталах його знали як Япончика. Але за документами в нього було зовсім інше ім'я. Мойша Яков Мейер Вольф Вінницький. І от по малолетці, після смерті отця, він примкнув к анархістам-синдикалістам, потім к анархістам-комуністам. Гучна ж кримінальна біографія Япончика почалася у 1905-му. Цей епізод яскраво показаний у серіалі «Одного разу в Одесі. Життя та пригоди Мішки Япончика». Він тоді чистив взуття. Недалеко жив градоначальник, і от він кожне утро проходив і чистив сапоги. І от він заложив міну, одну він почистив, вторую, і він на кнопку нажав, відбіжав. Як грохнуло, і там тільки сапоги збирали по Прохоровській. За вбивство поліцмейстера Япончика засудили до страти. Потім її замінили на 12 років в'язниці. Але незабаром одесит вийшов на волю. По всій території колишньої Російської імперії прокотилася амністія. Февральська 1917 року вона всіх освободила. Мішка Япончик повернувся до Одеси. І він вже добре розумів, за що буде жити. Після революції і царський рубль вже не рубль, і валюту важко дістати. Невідомо, які грошові одиниці будуть ходити завтра, а тому немає нічого надійнішого за коштовне каміння та золото. У 1918-му коштовності були дорожчими, аніж будь-які гроші. Саме на золото і робив ставку Мішка Япончик. Япончик Вінницький налагоджує контакти із представниками усіх партій – анархістами, есерами та більшовиками. До його оточення входило і багато колишніх злочинців. Люди Япончика займаються нальотами, але сам він не прихильник смертей. Кажуть, він боявся крові. В його бандах з'являються перші правила – вбивати заборонено, а грабують суто заможних одеситів, переважно буржуазію та колишніх офіцерів. Під своє крило Япончик взяв ще й одеську богему. Його товариш – співак Леонід Утьосов. У Чорного моря. Він, якщо починав, він дякував публіці і дякує моєму другу Міші Япончику. Це ж був, як блатні кажуть, кінти були, значить. Він його спонсорував. А також в друзях письменник Ісаак Бабель. Той згодом опише свого покровителя в одеських оповіданнях. Головний бандит Одеси мислив масштабно. Його цікавили не тільки гроші, а й влада.
Награбований япончик Вінницький вкладав у політичну організацію. Він був ідеологічний бандит. В нього була, скажімо, такий політичний рекет. Його група називалася інколи «Молоді і чорні ворони». Чорні ворони – це була воровська масть. Аби контролювати одеських бандитів, Мішка Япончик створив справжній злочинний кодекс. Вінницький принес определеного роду поняття, поняття жиганов, поняття воров, поняття пацанов, поняття путьових. Япончик грабує підпільні казино та будинки розпусти, збирає данину з буржуазії. Під час громадянської війни одеський авторитет допомагає більшовикам. Йому навіть дозволили сформувати полк, який повинен був воювати з Петлюрою. Ось так у німому кіно 26-го року зобразили бандита Беню Кріка. Його прообразом став саме Япончик. Робін Гуд радянської закваски, який краде в багатих та віддає бідним. У кінці фільму бандита застрелили свої ж. Майже так сталося і з справжнім Япончиком. Його полк наполовину розбігся, ті ж бійці, що залишилися, разом із командиром захопили потяг і вирішили вертатися до Одеси. Утім, у сутичці з червоноармійцями Япончика вбили. І ось скажіть мені, от за цей короткий проміжок часу, всього 2 роки, яка могла б бути така історія знаменитого вора в законі? Ну, от Бабель за ці 2 роки так його вписав, що вже 100 років ми тільки і розказуємо його подвигу. І після смерті залишається чимало таємниць та легенд навколо Мішки Япончика. Насамперед, де він подів награбоване золото? Куди ведуть ниточки? Ми вирішили про це дізнатися там, де скарби ще ніхто не шукав. Але про це згодом. В 30-х роках минулого століття кримінальний світ поступово ставав державою в державі. Особливо це проявилося у часи Сталіна, який замордував у таборах ГУЛАГу мільйони людей. Там же вибудовувалася і вертикаль криміналітету на чолі із злодіями в законі. Условно говоря, сидя в тюрьме, в містах лишення свободи, вор мог обклеить червонцами свою камеру, не работать. Но проводить все время он должен был в камере, в тюрьме, вместе с братвой. Як не дивно, кримінальна вертикаль була дуже схожа на партійну. Наприклад, процедура так званої коронації – це коли надають статус злодія у законі. Для цього злочинець повинен відбути вже достатній термін покарання. За статтями крадіжка, розбійний напад тощо, але ніяких вбивств чи зґвалтувань. Тобто такий собі кримінальний досвід. Друге, його повинні порекомендувати кілька відомих злодіїв у законі. Лише після цього приймають рішення. Нічого не нагадує. Так, приблизно за такою ж схемою досвід, рекомендації приймали до рядів комуністичної партії. Олександр Саїнчин колись працював у карному розшуку Одеси і особисто знав злодіїв у законі. Виявляється, у кримінальному світі були і свої спеціальності, і навіть іспити. Випускник, який здає екзамен, він має витащити кошелек, гроші таким образом, щоб колокольчик не зазвенів. Зазвенів колокольчик, госекзамен не здав. Понятно. Кармани волх – це вища ієрархія. Одним із них був Вася Корж. Це його могила у Харкові. Полковник у відставці В'ячеслав Картавих згадує, як коли саджав Коржа за грати. От він ворував, кошелек витаскував. Витаскував оттуда деньги, оставляв там 2-3 рубля і засовував кошелек обратно. От це його був стиль. Ранг злочинця визначали за татуюваннями. Це як знаки розрізнення на військовій формі. Тематика переважно церковна. Наприклад, кількість куполів начебто вказувала на те, скільки разів він був за ґратами. Статусний атрибут – багатогранні зірки. Набиті на колінах означають, що арештант ніколи не зламається перед режимом. А от зірки під ключицями, принаймні колись, належали до статусу злодія у законі. Перевірка злодія, коли він потрапляє до в'язниці, своєрідний ритуал у кримінальному світі. Ось як це показано у фільмі «Антикілер». Значить, говориш, вор в законі. Ну-ка, сними рубаху. Після розпаду СРСР мода на так званих блатних не закінчилася. Але нова епоха, а значить і нові кримінальні авторитети. В 94-му році я прийшов на службу до карного розшуку в місті Севастополь. Це якраз такі тяжкі роки для України незалежної. Якщо сказати відверто,
був повний хаос. Лідери злочинних угрупувань ділили Крим, ділили Дніпропетровську область. Генерал Аброськін добре пам'ятає ті часи. Життя по поняттям відходило у минуле. Майже я не чув про злодію в законі. Були лідери злочинних угрупувань. Це Сейлімо злочинне угрупування, Башмаки, якщо це ми кажемо про Крим. Це звичайні злочинці, які виросли під час розвалу Радянського Союзу і які почали боротися за вплив і вбивали один одного. Це раніше для злодіїв у законі на розкішне життя було накладене табу. Не можна було мати будинок, дружину, дорогі автомобілі, у моді ж 90-х – малинові піджаки, дорогі маєтки та мерседеси. Дехто з авторитетів навіть не сидів у місцях не так віддалених. Для старих понятійних це було нечувано. В цей час приходять такі звані відморозки, вони встановлюють свої закони, певні війни відбуваються за розподіл сфер впливу серед кримінальників, які шанували старі традиції, але все ж таки перемогли ця молода поросль безпредільна. Все більше кримінальна вертикаль набирала ознак бізнесу. Будь-що можна було купити за гроші, навіть статуси злодіїв у законі. З'явилися ті, які навіть йдуть від батька до сина, звання у них. Це в основному грузинські кримінальники, їх називають там мандаринами, апельсинами, коли купують ці звання вже. Але все ж таки традиційні злодії у законі, точніше кажучи, мають свій рейтинг. Серед криміналітету 90-х стає модним дружити із артистами. Особливо із виконавцями шансону. Зустрічався із блатними і співак Гарік Кричевський. Поїхали! Пока за нами не приехали. Это начало 90-х. Ко мне подошел такой спортивный парень молодой, рекетер. И потом вдруг сказал, если что там, то обращайтесь. Зірці з шансону Михайлу Кругу одного разу навіть довелося допомагати адміністрації естонської колонії гасити заколот ув'язнених. Дайте денежки. Да, не говорите. Хоча авторитети його пісні не завжди визнавали. Он никогда не был осужден, не был в тех местах. Ну, насколько мне известно, что люди вот какие-то отношения не признают они каких-то других отношений. А раз ты не был, а что ты тут поешь нам о том, чего ты не знаешь? Мол, мы тут такие крутые сидим. Олександр Новіков, який сам колись відмотав строк, вважає, що саме дружба із блатними і згубила згодом Круга. І поки у тебе менше, чем у них. Ты будешь хорошим парнем, Михаилом Кругом, который поет замечательные песни. Но как только у тебя появится много и больше, чем у них, всегда среди них найдется тот, который придет, убьет тебя и заберет то, что у тебя есть. Криминальный же світ 2000-х уже кардинально інший. Вони хотіли контролювати владу, бізнес, ну все хотіли, значить, владу хотіли своїх ставленників ставити. З'явилися такі собі транзитні злодії у законі. З Росії, з Кавказу, особливо з Грузії, де лише за статус злодія можуть посадити до в'язниці. Якщо Грузія дійсно бореться з цим злом, то Російська Федерація вона більше їх використовує. Тобто на початок війни дуже багато було злодіїв в законі, які приїжджали до України для виконання якихось там завдань, які стояли перед ними від ФСБ Російської Федерації. Кінець грудня 2020-го. В Одесі зупиняють джип та затримують водія – кримінального авторитета. За незаконне зберігання зброї та наркотиків. Утім, це лише формальний привід. Насправді злочинець впливав на кримінальний світ чи не всієї Одещини. У березні цього року затримують ще одного авторитета з Кавказу. Фамілія, ім'я, отчество. А цей заїжджий гастролер вже із Росії. На прізвисько Мамука Хонський. Відомий злодій у законі, хоча максимум, що йому світить, це депортація. Завжди в мене питання виникає, якщо йому заборонений сюди в'їзд, а він на території України, то чому ми знову його висилаємо? То, будь ласка, ну, затримуйте його за підробку документів, а затримуйте тих, хто сприяв цьому. Але цього не відбувається і, на жаль, тому велика міграція цих кримінальників. В Україні є і свої так звані злодії у законі. Деякі кажуть, ну це злодії, які там кишенькові, там десь
гаманець викрав. Ні, це людина, яка впливає взагалі на розвиток країни. Це людина, яка спілкується з народними депутатами України. Людина, яка має вплив свої на сфери економіки нашої, якщо ми кажемо про нашу Україну. Верхівка айсбергу – три людини, за спинами яких тягнеться шлейф багаторічних відсидок. Це вони фактично правлять кримінальний бал в Україні. Ми зараз, по суті, отримали тільки тройку самых влиятельных воров, авторитетов. Но они все украинские. Это Умка, это Надар, это Лёра Сумской. Це єдиний запис Льори Сумського на приховану камеру. За старими правилами злодій у законі ніколи не дає інтерв'ю. Я не участвував ні в виборах, ніколи не голосував, ні партії не підтримував. Зі слів тих, хто його знає, Льор Сумський до сих пір дотримується так званого злочинного кодексу. Багато часу він провів за ґратами, ніде не працював. Вором в законі являється? Да. Виявляється, попри внутрішні кодекси, у злочинному світі вистачає своїх скандалів. Один із них з так званим неділею. Неділя – це якраз та епоха, коли стали з'являтися мільйонщики або мільйонники, як їх називали. Це Андрій Недєльський. В ЗМІ його називали злодієм у законі. Для мене саме злодій у законі Недєльський неділя не є авторитетом. Бо він не відбував покарання. Ну, якщо порівняти зі мною, то у мене стаж 25 років служби в карному розшуку України, а он злодій в законі, не має жодного дня відбутого в лагері. Тим не менш, саме неділя, за даними правоохоронців, став тримати так званий общак Києва. Це вважається головною, навіть священною місією злодія у законі. Своєрідний кримінальний бюджет. Це награбовані гроші, які йдуть на підтримку ув'язнених, а також данина з в'язниць. Повинні бути обов'язково фінанси, або в вложені цінні бумаги, і обов'язково налічка, яка дозволяє взяти їх швидко і куди-то розмістити. Наприклад, на оплату адвокатів, на підкуп прокурорів, суддів, нагрів, лагеря, зони. Це як обов'язаність вора. Смотрящего. История с неделею уповыта таймницами. Неделя стал посягать на места лишения свободы, где прерогатива все-таки была у Лёры Сумского. То есть стали возникать определенные терки. А еще начебто неделя не гребував співпрацювати із правоохоронними органами. Я вор в законе и дружков не продавал. Это потому, что закона ты боишься меньше, чем дружков своих бандитов. Це герої фільму «Місце зустрічі» змінити не можна, жили за поняттями. А от сучасні злодії під мантією босів кримінального світу просто займаються бізнесом, віджимають активи та знищують конкурентів. Оточуючі неділі, за інформацією Валерія Кура, вирішили йому помститися та побили. Устроїли так називаємо опущення, ну це на їх жаргоні. Розбірки відбулися в одному з готелів Києва. Коли неділя приїхав, його раптом попросили піднятися в один із номерів для термінової розмови. У номері вже було кілька не менш відомих авторитетів. Висловлюючись кримінальним сленгом, на нього чекала так звана сходка. Ця зустріч стане несподіванкою. Неділю спитали, чи знає він конкретну людину. Той підтвердив. Далі його звинуватили у співпраці із перевертнями у погонах, які допомагали усувати неділі конкурентів. Так відбулося розкоронування, позбавлення елітного для злочинців статусу злодія у законі. Це було 2 роки тому. Минулоріч до неділі прийшли з обшуками вже із поліції. Із'яли велику суму денежних средств, яка якоби приналежала неділі. И он скрывается. Говорят, на своей яхте. То есть у него яхта осталась. И, насколько мне известно, на сегодня он где-то в Турции. Самое на сегодня. А где он завтра будет, я уж не знаю. Ми вирішили з'ясувати, чи подавали неділю у міжнародний розшук, але відповіді від поліції ми так і не отримали. Сучасні злодії багато чому вчаться у попередників. І, зокрема, тому, як ховати награбоване. Час дізнатися, чим же закінчилася історія із скарбами одеського бандита Мішки Япончика.
Одна із версій – вони знаходяться тут, в одеських катакомбах. Близько 2000 кілометрів тунелів повністю досі не досліджені. Я хожу там 30 лет, и все, и на каждом выходе мы попадаем в места, в которых вообще никогда никого не было. У 19 столітті катакомби викопали для видобування каміння, яке за міцністю схоже на бетон. Але цікавить нас зовсім не позаминуле століття. В 1918 році, звісно, тут ховалися і мали свій штаб люди Мішки Япончика. По деяким даним, Япончик мав величезну армію до 20 тисяч, яку потрібно було десь заховати, і головне – десь заховати зброю. І ховали, ймовірно, саме у цих лабіринтах. І не тільки зброю, а й коштовності, яких було чимало. А в 1919 році відомо, що Мішка Япончик взяв відомий такий значний куш – банк «Ліонський кредит». І де він заховав коштовності з цього банку, досі невідомо. Спроби відшукати скарби почалися одразу після смерті Япончика. Трапляються і досі, але поки що все марно. Це так звані бутовки – нетоварне дрібне каміння, яке не підходило для промислу. Нерідко його використовували як укриття партизани. Саме у такій бутовці, за однією з версій, і було сховане золото Япончика. Скарби Мішки Япончика залишаються однією з нерозгаданих таємниць злочинного світу. Що тут правда, ще довго розбиратися історикам. Михайло Колесніков, «Факти тижня». Ну і справжній скарб, наше курйозне відео тижня, як рятували вівцю, що застрягла у траншеї, але та занадто швидко зраділа визволенню. Ну і зараз самі побачите. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Будьте здорові!